щоб мир душі зайти. Сльози ночі і в день я люблю, де спокій я знайду. Почуй мене, я жду, де тільки я піду, щоб мир душі знайти. Серця радість і спокій, прийми мене, я твій. Отче, мої гріхи прости, тягар з душі здійми, спокоєм наділи, самого не лиши. Чуй мене, я жду, де тільки я піду, щоб мир душі знайти. Отче, Отче, мої гріхи прости, тягар з душі зійми, спокоєм наділи. Самого не лиши, до неба доведи. Хто має де присісти, будь ласка, займіть ваше місце. Я читаю Слово Боже. Сьогодні ми маємо дуже багато братів, які будуть свідчити, проповідувати. Я вже як тут місцевий, постараюся небагато забрати часу. Я хотів би і ще дати. Бачите, тут багато сидять, і тут братів, які кажуть, що там тепліше, ховаються трохи, бо тут трошки вище. Дехто думає, якщо вище, то краще. Чуєте, не забувайте, вище, то там і вітри холодні, там і бурі, там всього приходиться. Чуєте, не думайте, що так то легко тим, що там вище. Чуєте? Ні. І я думаю, ніхто не завидуйте, хто їв той хліб і знає, що то таке бути вище, скільки недоспаних ночей, скільки приходиться переживати, скільки молитов і сліз. То дякуйте Богові за те місце, де вас Господь поставив. Я читаю Боже Слово. Це є записано 3 книги царств. Ось такі слова із 19 віршика, частинку 9-го. Візьмемо з самого початку, 9-й віршик. І увійшов він там у печеру, і ночував в ній. І ось було до нього слово Господнє. І сказав йому Господь: «Чому ти тут, Ілія?» Він сказав: «Возревнував я про Господа Бога Саваофа, бо сини Ізраїлеві залишили завіт твій, зруйнували твої жертовники, пророків твоїх повбивали мечем, залишився я один, але й моєї душі шукають, щоб відняти її». Брати і сестри, ми чуємо ось такий божественний голос був до цього мужа, пророка, який був близько з Богом. Всі добре знаєте, він був взятий живим на небо. Вогненна колісниця. І я казав, йому нелегко було. Може, хтось з усім комфортом собі спав на ліжку, а він пішов до гори Божої. Як називається? Хорива. Казалось би, Ілія, чому тобі туди йти?
Він не міг заснути, як казав свого часу Давид, не дам сна очам моїм, повікам моїм дрімання, поки не знайду місця кому? Святому Ізраїлю. Він не міг заснути, він не мав спокою, він шукав, він не хотів вмирати так, як інші. Він шукав Господа. Він прийшов туди, де являвся Бог. І ось зайшов в печеру. Не спав він на м'якій постелі, не з комфортом, ні. Але там, і він потім чує голос Божий. Ілія, чому ти тут? А він каже, возревнував я про Господа Бога Саваофа. Тому що Ізраїль зруйнував твої жертовники, пророків повбивали. Брати і сестри, одного разу мені Господь заговорив, що таке жертовник Господній. І Бог і сьогоднішній день каже, що мої жертовники зруйновані. Ви знаєте, до жертовнику Господнього багато людей бігли, хваталися за роги, які хотіли милості. Біля жертовника Господнього, перевіряючи Слово Боже, я ніде не знайшов, щоб танцювали чи скакали. Чуєте, десь ви таке знайшли чи ні? Бо сьогодні багато є, Божі жертовники поруйнували, а почали новий будувати. Уже не Господні, і танці, що тільки, скачуть біля тих жертвенників, і всякі групи, що тільки. Чому? Але жертвенник Господній зруйнований, Ілія плаче. Твої жертвенники зруйнували. Я залишився один. Він хотів чути голос Божий. Сьогодні дуже багато є, набудовують. Але я хотів би, щоб сьогодні ми, брати, сестри, шукали Господа, щоб на нашому жертвеннику загорівся вогонь. Алілуя! Алілуя! Я відчуваю, Дух Святий вже прийшов на це місце. Амінь! Він сьогодні хоче говорити до твого серця. Давай перевір, чи горіть сьогодні на твоєму жертвеннику вогонь. Алілуя! Може, там попіл я засипав його. Може, там всього-навсього тільки чуть-чуть курить. Брате, сестро, шукай сьогодні Господа. Може, сьогодні холодно на цьому місці. Може, хтось думає, чому, може, й безумними рахують. Як апостол Павел каже, проповідь про хрест для багатьох безумство, але для нас сила Божа. Алілуя! Тому що на тому хресті було коване наше спасіння. Алілуя! І тому, брати, сестри, ми йдемо зараз молитви до Господа, шукаємо Його, хай сьогодні Він заговорить, хай Бог наповнює сьогодні своїх сосудів Духом Святим, хай виливає сьогодні Він свою благодать, бо я відчуваю, Він сьогодні хоче говорити, схиливши голови, молимося, брати, сестри. Не время почивать и отдыхать, ибо пришло время, когда я своими шагами буду идти по станам. И в первую очередь заговорю с пастырями, служителями, предстоятелями перед лицом моим. Ибо время великого пробуждения времен суги берег Лормена придвигается. И как важно, чтобы посудины были приготовлены для принятия силы свыше. Многие ремей суги берег Ломен, многих ноги пройдут по прекрасным долинам, потому что пришло время действовать Духу Святому. И так сатана усеками усеками
насилиями разрушает жертвенники, заглушает дух молитвы во внутренности, и многие потеряли связь с небом. И ныне дано время еще сделать остановку в жизни, пересмотреть страницы, подытожить, ибо для многих ожидается жатва раванту столмена, ибо серп упускается на землю, кремини глайду сколмены гладу самина, и он с поспешностью будет сожинать крейту стомен. Несмотря многие хвалятся стажами, годами, но он настигнет и старше молодое поколение. Как ныне мало есть отзывчивых людей, которые бы могли сказать: «Вот я, посылай меня». Они бы пожелтели, готовы к жатве, колосья опустились к земле головками, и солнце на закате. О, как многие вопьют возле жертвенника: «Господи, выслай тружеников на поля твоих, ламану с гиберилайду столмена». Многие, имевшие инициативу во внутренности своей, но не имея помазания, идут под именсу гибереглумен, под всякими лозунгами и гаслами человеческими, и от того урон, от того и разбиваются другие сердца. Но если свежий елей помазания сегодня подается, как можно кремини гилтормена пропустить такое время и не подойти? Ламин сарандус ты береглумен, подставив посудину твою, чтобы он наливался кремини гилтормена и разливалось благословение, сходящее от тебя и на окружающие. Роментус киберлабеда штал береглумен, ныне время переломать свои человеческие понимания, уничтожить свое «я» и взойти в долины, где сходит роса. Нужно припоясание Господне, ремина сталмена, ибо многие вырисовывают в разуме своем религиозность, понятия. Это не догмы человеческие. Церковь — живой организм, и там действует живой Дух Святой. Регумена сам переглормена, и посему не нужно ставить разных ограничений, разных своих знаков человеческих, но нужно сосредоточиться на Священном Писании. И если этот вес он поставлен, то строение будет правильно, говорит Господь. Аминь. Мы благословляем Твое святое имя, Иисус. Аллилуйя. Хай благодать на благодать сьогодні пролється на кожне серце. Дай відчути Твою силу, аллилуйя, пережити Твою благодать. Бо рука Твоя не стала короткою, щоб спасати. Вухо не зробилося тяжким, щоб слухати. Ти, Господи, знаєш, що прийшов сьогодні. Струджений, стомлений, кого втомила хвороба, в ім'я Ісуса Христа, Дух Святий, розпочни Твою працю, яви Твою славу, алілуя. Так як Ти, Господь, завжди робив і сьогодні, продовжується, щоб Твоє ім'я було прославлене, звеличене, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Небеса, среди звезд ходит плавно луна, и всегда мои смотрят глаза лишь туда, лишь туда, лишь туда, и всегда мои смотрят глаза лишь туда, лишь туда, лишь туда. Вижу небо красивый наряд, почему не Творца говорят? И умом я понять не могу, почему, почему, почему? И умом я понять не могу, почему, почему, почему? Все сияет в своей красоте, небо мне говорит о Творце, и поет эту песню земля. Для тебя, для тебя, для тебя, и поет эту песню земля. Для тебя, для тебя, для тебя. Что жить буду с Иисусом Христом, у Него кровь стекала с чела,
за меня, за меня, за меня. У него кровь стекала щела. За меня, за меня, за меня. Свой восторг я хочу передать, Иисусу Христу рассказать, что сто лучших найти не могу, как Иисуса всем сердцем люблю, но слов лучших найти не могу, как Иисуса всем сердцем люблю. Будемо слухати Боже Слово, де я нагадую два віршики з книги «Вихід», читаю з 20-ї голови, з 20-го віршика і нижче такі слова. «І сказав Мойсей народу, не бойтесь, Бог прийшов, щоб іспитати вас, і щоб страх його був пред лицем вашим, даби ви не грішили». Слава Богу, браття, сестри! Господь дарував це служіння. Може, хтось думає, що погода не так є приємна для цього, але я радію і дякую Господа. Я не знаю чому, але мене Дух Святий побуджує сказати всім, хто навіть там за тим забором, і хто є на цьому подвір'ї, що вас усіх крепко любить Бог. Алілуя йому навіки! І у Бога є прощення для кожного з вас. Ми маємо це служіння, де Бог дарував для нас. І я відчуваю від самого початку, що на це місце прийшов Господь. Алілуя йому навіки. Я відчуваю його силу, яка проходить. Ти, коли йшов на це місце, я знаю, кожен із вас переживали, щоб була погода, щоб було все нормально. Але чи мав ти таке на увазі у твоєму серці, що коли я буду на тому служінні, щоб мені зустрітися з Господом? Ах, ламенес, сила його, вона вже відчувається в цьому собранні. Проходить Бог, як Дух Святий, як глашатай в цьому собранні. Бо він хоче сьогодні на тергес парамен навідати тебе і дати перемогу для твоєї душі. Святий Бог, ми перед вічним Богом. Я пригадую той момент, коли одного разу Бог заговорив до мене і каже: «Син мой, я вскоре встречусь з тобою». Сьогодні Бог хоче мати зустріч з тобою в цьому собранні. Шукай його, він є тут. Алілуя! І був момент, я ждав, коли той день настане. Чи то десь у полі я буду один, чи десь в лісі, чи в дорозі. Коли ти, Господі, зустрінеш мене? Що то за зустріч буде для мене? Але настав той день, настала та хвилина, коли я лежав на ліжку в лікарні, коли лице було повністю розірване і було на лиці 13 швів. Я лежав і гірко плакав. Але я в четверту сторожу ночі побачив, як палату осіяв. Сяйво Боже, і я зрозумів, Христос, бачу, заходить, і він прийшов біля мене рядом, алілуя, о, він є тут, ах, ламене, сила його, вона там повняє тебе, браття, сестри, Бог прийшов, не бійтесь, він благословляє, він наповняє серце твоє, хочеш відчути, склоняйся низько серцем твоїм, і ти побачиш Божу милість, вона наповняє народ цей, алілуя, прийшов Господь, він не прийшов трубним звуки, він не прийшов тьме, мраки й бурі, но він прийшов як глас вопиющий, як голос Божий, який несеться до тебе. Ти відчуваєш його своїм серцем? Ти чувствуєш, що тебе торкається Дух Святий? Бо прийшла перемога для тебе. Тебе любить Бог, і він наповняє тебе. І вже сила Божа наповнює, бо прийшов Господь. Дай свободу Духу Святому, прослав його ім'я, хай величається Бог наш. Кербалас, кереберегета ламен. О, благословення Боже, воно проходить, як дощ той пізній падає на твою душу, щоб тебе окропити, щоб оживити внутрішність твою. Прийшло благословення. Ах, ламерегейса кламен. Сила його наповняє. Ти побачиш, як твоя внутрішність взволнована, буде йти радіючи з цього місця, бо тебе навідав Дух Святий. Алілуя. Кербалас, кереберегета ламен. Алілуя. Благословення
Ксенія прийшла. Вона почиває на народ Божий, на братів, які тут є. Ларба та ламене геспарамен. Сила Христа, милость Його, вона обновилася. Бог прийшов, браття, сестри, будьте спокійні. Господь дасть тобі те, що ти хочеш від Нього, те, що ти просиш від Нього. Він прийшов. О, Він не пройде мимо тебе. Він дасть тобі перемогу. Він дасть тобі силу. Він оживить внутреність твою. І ти будеш славити Його, бо Він крепко любить тебе. Алілуя! Кербаталалаландес! О, благословення Боже прийшло! Народ Господній, підніми свої зори до неба! Там наша поміч! Там наша перемога! Прийшов Господь! Алілуя! Кербаталалаландес! О, милость Господа! Любов Бога! Ках лабарелейсен, благословення, воно почиває, як та пізня роса, яка спадає на душу твою. Кентуремен, алілуя, дух благодаті, дух святого Бога, молитва йде, хай возвеличиться Бог наш, воздаємо славу Всевишньому, алілуя, прославимо ім'я Його, бо Він є живий Бог, і Він навідав нас, слава Йому. Кербаталалаландес. О, милості Божі, совєти Господа, приготовлені для народа, алілуя. Кентуре мене кламанес, алілуя, благословен Бог. О, милості Божі, рука Господа, вона торкається тебе. Ти відчуваєш, що Бог тебе наповняє, бо сила Божа. Алергейсен, дай свободу Духу Святому. Алілуя, і перемога прийде в життя твоє. Господь приготував для тебе благословіння, і Він вже подає для тебе. О, Він приготував для багатьох переміну одежі, щоб ти освятився, щоб ти зодягнувся, і не була видна срамота наготи твоєї, бо прийшов Бог. Кербаталалаландес. О, сила Господа, вона оживляє тебе. Ти радієш, бо тут є присутня рука Божа. Він прийшов. Алілуя. О, не стой вдалі. Може, ти там далеко і наблюдаєш тільки за цим, що проїсходить, бо Бог прийшов на це місце і радіє народ Божий. Алілуя. Кербаталалалайс. Ах, ламене сила Господа. Милость Його, вона обновилася в цей ранок, щоби наповняти, щоби оживляти душу твою. Кентуре мене крабене халекейс. О, ласка Божа, дух благодаті. Молимося, браття, сестри, щоби Бог укріпив серце наше, щоби зігрів теплотою любові своєї, щоби оживив серце наше, щоби ми відчули, що нас навідав Бог. Алілуя. Кербалалалайс, кере мене клемен. О, милості Божі. Арбахай закломене кентес. Господи, Твоя любов сьогодні досягнула наших сердець. І Ти милістю Твоєю, Господи, є тут. Слава Тобі. Ти прийшов благословити. Ти прийшов простити і омити святій крові. Дух Святий, Дух благодаті. Калбетегела спараменегетарамейс. О, благословення Боже, сила Христа, рука милості Божої. Хай сьогодні оживляє душі, хай славиться Бог. Кербаталалас, паламен, алілуя, спасіння Боже, милость Христова, дух спарайзек, ламен, алілуя. О, Господі, хто так потішить, хто так пошкодує сьогодні, хто, Господь, так зігріє, як тільки Ти, Господь. Кербатагаландес, алілуя, і ми перед Твоїм величием, Господі, Ти направив свої потоки, потоки жизні, алілуя, потоки живітельні, Господь, щоб і народ Твій, Господь, утоляв жажду для душі своєї, алерендегес, парабен. Кутермахалатес, парабенегелегендес. О, благословення Боже, сила Христа, краменту гелегеш парадагетерайзен. Господі, милость Твоя, вона не віднята, Господь, бо Ти Духом Святим, Ти прийшов благословити. Господі, о, яка велика Твоя любов до нас сьогодні, велика милість Твоя, Господі, і Ти зігріваєш теплотою любові своєї. Господі, то є народ Твій, то є церква Твоя. О, хто є та блістаюча, як заря, і світла, як сонце, і грозна, як полки со знам'янами. Народ Господній, який предстає перед величчя Бога. Ох, ламене скарабере гетарамен. Рунтили скалабада гедахайзес. Іскаламене кремен гутеспанен.
Освят Госпереглойс, аллилуйя, истина Бога живого, искарабарегетарбагалатерегес, искупление Господа, сила Бога живого, хайлергутес параменегейс, раменегитагайзес калабадегетен, о, галаменегеландес, аллилуйя, аллилуйя, рентус керебудекахелайс, искарабатахейзукломен. І так говорить Господь. Колонде куре хайзе путе клонес. Як багато путаються в своїх проблемах і не можуть вийти. Інзе суте ламануриги спарай. Тому що роблять кров заповіту зовсім безсильною. Унецу кита фоле фада хайсен. Хіба вона могла потратити силу за ці пройдені тисячоліття? Кермоне кита сузе споте кломен. Но нині слово подається до народа. Ізе скутире хайзу клайсен. Як багато тратиш того, чому не сповідуєш слово Боже в житті своєму. Лемуриди хайзу кетапоре латен. Якби ти міг зважити і сповідувати, ти получав би дуже багато просімого. І тому топчешся на місці і не маєш виходу з різних положень життєвих. Гремехуте кройзе спатуки та полонен. Прийшла пора кров заповіту прийняти. Скатулете чундело бедеран. І бути чутним до слова моєго, яке подається на місці цьому. І ралуки та хозе спатурили мене. І якщо ти взявся за плуг, то тягни ту борозну і не роби перевали в житті своєму. Але і зе катурозе спатурили. Скільки багато було початків хороших, а кінець який? І так будь чуткий сьогодні до слова, стань твердо і роби ці роботи, які ложить Дух Святий. А хто ж тобі сказав, що Голгофа стала безсильною в житті твоєму? Він робив роботу, робить і буде робити. Але терен виріс. Як потрібно рекламу зняти, вирвати терен. І розпахнути двері серця для прийняття сили Божої. Арунде шинду клуматаранес. Ти руки піднімаєш, но подивися, які ті руки. О, Зезус куталоменегес. О, Ісус говорить нині до тебе. Аленче круман тукалабадес. Руки повинні підніматися чисті. Ен Зезус карамахалу тейзе клон. І нині ще дається час переглянути життя своє. Етурале шенту роман кутераманес. І ті каміння прибрати з дороги своєї, які ти наложив. Нині слово подається для душі, для встановлення світильника твоєго. Бо приходить час, коли навідані мої будуть. Оріше в серці своєму відшукати лице моє. І стати сином і наслідником неба. Амінь. Амінь. Скарабайс. Оскалайсен туремен. Господи, ти подаєш совєти твої, Господь. Ласка і милость твоя, Господи. Вони, Господи, рядом, Боже, бо ти прийшов, щоб оживляти. Ти прийшов, щоб прощати, Господи. Хай свята сила Божа не відступає, Боже. Хай милость твоя укрепляє, ах, лабереген. Іскетурамене келемене гредес. Ірбоде гету халбе дегес парамайс. Ах, лудерсен турама гетес прайсен. Благословення Господа. Рука і милость твоя, Господи, вони не скоротилися, щоб благословляти насліддя, щоб спасати людей. Алілуя. І ти, Господь, Духом Святим, сьогодні так близько милуєш і спасаєш. Алілуя. Честь тобі возносим, хвалу тобі воздаєм, Господі. Надалі, Господь, лишися з нами, Господь. І укрепи, Господь, освяти, очисть, приготовляй народ твій для переселення. Господи, благослови братів, які будуть ставати на це місце. Благослови співаючих і молитвенників, благослови сосудів твоїх. Всіх, хто прийшов, Господи, простягни скипетр милості, Господь, щоб благословити. А тобі слава, тобі подяка, наш вічний Бог. Амінь. Амінь. Слава Господу. Я попробую пару слов сказати на русском языке. Я знаю, что вам интересно, и все хотят бы как бы узнать, откуда я. И я буду петь эту песню про сироту. Хочу вам сказать, что в своей жизни я жил только с мамой. Я родился в селе Великая Буда, румынское село. И я был каждый день одиноким. Пришло время, когда я был очень плохим
парнем, мне было 12-13 лет. Я тогда уже был 2 раза на учете в милиции. Через речку нашего дома там было место, где делали самогон, и там собирались все пьяницы. Я каждый день там был. И то, что мне хочется сказать сегодня, слава Господу, потому что я успевал и быть с пьяницами, успевал быть с теми, уже и начал воровать и заниматься плохими делами. Но слава Господу, что мне мой друг позвал меня в молитвенном доме. Я когда пришел там, я послушал Слово Господне. Когда я вырос, я выбрал путь быть с Господом. Поэтому хочу сегодня сказать, что очень хорошо быть с Господом. Я сегодня не есть сирота. Сегодня, где бы я ни шел, я был и в Мурманске, и в Германии, и в Бельгии, и во Франции. И тут у вас в Сбуше я нашел своих братьев, я не чувствую себя сиротой. Так что, дорогая душа, если ты есть сирота в этой жизни, приходи к Господу, и ты не будешь никогда сиротой. Если ты сирота, на свете нету мамы, и наслаждаться не успел в ее любви. Так часто слезы льешь и горько проклинаешь судьбу жестокую, что встретил на пути. Так часто слезы льешь и горько проклинаешь судьбу жестокую, что встретил на пути. Если ты сирота, отца ты не имеешь, и руку помощи никто не подает, а свое детство ты прожил очень тяжелым. Мечту душила вся тоска, что душу жмет, а свое детство ты прожил очень тяжелым. Мечту душила вся тоска, что душу жмет. Ты одинокий, в жизни не с кем поделиться. В скорбях твоих и горе свое никому сказать. Как будто счастье от тебя так хочет скрыться. И радость прячется, и прячется опять. Как будто счастье от тебя так хочет скрыться. И радость прячется, и прячется опять. Скажу я слово или весть тебе сегодня. Поток любви небесный есть для всех сирот. На месте лобное Христового распятия почти он 2000 летия там ждет. На месте лобное Христового распятия почти он 2000 летия там ждет. На месте этом так давно тебе ждет счастье. И радость ждет на месте всем за все года. А кто приходит тут, отца и мать находит. И
сиротой не назовется никогда. А кто приходит тут, отца и мать находит, и сиротой не назовется никогда. Слава Господу! Слава Ісусу Христу! Дуже люблю казати таке слово, яке є написано. Блажен народ, у которого Господь є Бог. І це факт. Це реальність. Це істина благовіствування. За этот текст, чтобы он сбылся в нашей жизни, Бог на земле поставил Голгофу, и был распят Иисус Христос, чтобы не оставить нас сиротами. Никто, кто бы тебя не любил на этой земле, не может дать тебе такое обещание. Но есть тот, который воскрес из мертвых. И этот блаженный народ не только потому, что он спасенный, а потому, что ему отпущены беззакония и грехи покрыты. И с этим народом есть тот, который Альфа и Омега. Первый и последний, начало и конец, святой Бог, слава Ему. Братья говорили, что Бог здесь. Я в Сбуже впервые, слышал только про Сбуж, но все дороги проходили другими путями. Я не знаю, как мы были далеко, десь в лісі, позвонив телефон, каже, мы в лісі. А мене радість наповняє, Дух Святий сходить. Я кажу, вже буде благословенне те зібрання. Я його ще не бачив в очі, я там ніколи не був. Але наш Бог, не тільки Бог, вблизі. А в лісі він теж Бог. Нема людей, а він там Бог, бо його вся земля. І там, хто подальше сьогодні стоїть. Знаєте, коли-то во Владикавказі я прийшов там в огромному такому дворці культури, тисяча людей зібралось, а я забіжав туди. Приехал там с другого города, с Моздока, и забегаю, смотрю, в последнем ряду есть одно место. И я так стал возле этого места, говорю, Господи, слава Тебе, пусть в последнем ряду, но Ты сберег для меня место среди святого народа. И заговорил Дух Святой, говорит, это Ты думаешь, что Ты на последнем месте, в последнем ряду. Все будет зависеть от того, в какие двери зайдет Христос, и Ты можешь оказаться на первом. У него последние первыми будут, поэтому там, кто за забором, может, придешь сегодня домой, и болезни не будет, и дочка исцеленная. Наш Бог есть Бог вдали. Слава Ему! Где бы ты ни пошел, Господня земля и вся вселенная, и что наполняет ее? Бог царствует, слава Ему! И мне сегодня есть милость Божья быть среди вас и рассказать, что сотворил мне Бог. Я благодарю братья и сестры, но сегодня такое время пришло, что выходит, тот наркоман погибший был и умирал, Бог исцелил, и он выходит и проповедует. А там стоят люди, слушают, которые по 20, по 40 лет верующие. Я хочу вам сказать большое вам спасибо, что вы стояли среди режима, среди социализма, среди гонений и молили небо о спасении грешников. И сегодня эти грешники выходят и рассказывают вам, что мы старшие пресвитера, что мы миссионеры, что мы в Чечне рассказывали людям не Аллах Акбар, а Христос воскрес, мусульманам пытались объяснить, рассказать. И это нам получалось только потому, что мы вошли в тело Иисуса Христа, которое есть церковь Его, полнота, наполняющая все во всем. Мы живы благодаря тому, что кто-то стоял на коленях. Совсем недавно я должен был попасть в такую аварию, что я не знаю, где бы я был. Чудом! Я 30 лет за рулем, я знаю, где чудо уже происходит. Понимаете? Чудом я не сбил человека и сам остался в живых. И я знаю, что это не случайность и не повезло, а это молитва церкви. Кто-то стоял на коленях, а может кто-то молился на языках и не знал, какая мысль у духа. А Бог видел, что там в час ночи едет надеющийся на Него, и не посрамиться. Когда-то мы везли хлеб побитым, покалеченным в Грозный. И со стороны Ингушетии, если заезжать, там есть такой лес, Семашки поселок называется, Семашковский лес. И блокпост там есть такой, Кавказ-1. И когда зелень появлялась на деревьях, этот лес контролировали боевики. И поэтому собирались в колонну, и на всех парах, как только можно было проскочить, газу побыстрее, побыстрее проскочить. И ну, если одного сбивают, то должен успеть вывернуться, чтобы другим дать дорогу. И вот мы прем, я еду на таком небольшом грузовичке, и смотрю, камень вылетает из-под колес, под машины. Я его между колес, думаю, пусть летит, но когда этот камень под машину, я увидел, что это граната.
И я как рвану машину в сторону, думаю, сейчас если взорвется, то меня уже перекинет, чтобы только не на дороге, чтобы других не остановить. И думаю, откинет меня в сторону, а может под будкой взорвется, так оно уже осколки как-то в будке затормозятся, побьет, покалечит, но я хоть живой останусь. И она не взорвалась. И первое сразу, что я услышал, от Духа Святого, это молитва церкви. Это молитва церкви. Теперь я знаю, мой брат и сестра, кто ходил на войну и кто оставался в обозе, получат поровну. Для того, чтобы боевику сказать: «Христос воскрес! Молись к живому Богу!» Может, это было мое служение, но чтобы не взорвалась граната под моими... Может, кто-то из вас стоял и молился за миссионеров? То вот молитва церкви. Слава Иисусу Христу! Мы пришли послужить друг другу и прославить Христа. Я читаю Псалом 39, с 3 стиха. «Извлек меня из страшного рва, из тенистого болота, и поставил на камне ноги мои, и утвердил стопы мои». И еще текст. «Человек же, из которого вышли бесы, просил его, чтобы быть с ним, но Иисус отпустил его, сказав: возвратись в дом твой и расскажи, что сотворил тебе Бог. Он пошел и проповедовал по всему городу, что сотворил ему Иисус». Слава Иисусу Христу! Когда-то Бог взял своих учеников, Иисус Христос, и поплыли на другую сторону моря Галилейского. И там буря поднялась, чуть не погибли. И казалось бы, какая цель твоя, что ты идешь туда, на ту сторону, рискуя жизнью 12 человек? Они чуть не погибли. Что за несметное сокровище, что за ценность тебя там ждет? Ради чего ты так подвергаешь свою жизнь опасности? И когда они только ступили на берег, выскочил человек навстречу, в котором был легион бесов. И Иисус освободил этого человека, сели в лодку и уплыли обратно. Вот это ради него, вот это богатство, вот это сокровище. Какую пользу этот человек приносил для общества, для своего дома, жил в гробах. Но Бог иначе немножко смотрит другой раз на людей, как мы на них смотрим. Бог увидел не мытаря, который взятки брал, а увидел человека у сбора пошлин. И когда он переплыл озеро, он увидел не бесноватого, а он увидел человека, одержимого бесами. Христос сперва видел человека, а потом видел его проблему. И сегодня мы видим другой раз пьяницу, мы видим бийцу, мы видим человека жестокого. И говорим, да это такой... А Бог всегда видит человека. И Он тот же. Дал бы нам Бог очи такие видеть. Сперва видеть человека. Истрепанную душу, покалеченную душу. Чтобы от избытка сердца говорили наши уста. К той проблеме, в которой находятся люди. Сегодня, братья, говорят, расскажи, как, что Бог сотворил в твоей жизни. Могу быть только свидетелем, что действительно намерение Его о нас во благо, а не на зло, чтобы дать нам будущность и надежду. Слава Ему во веки веков. Я родился в Киеве, и так, такой район там есть, Сталинка он назывался. И оказалось, что это самый такой криминогенный, очень, очень бандитский район. И я ничего другого не знал, как драки, поножовщина. Это была обыкновенная жизнь нашей молодежи. Другого я не видел. Ездить куда-то, никуда там у нас достаточно было, где погулять. Лес Голосеевский большой, там яры такие, дремучие места. Школа, в которой учился, тоже такая была, очень много таких отпетых было там ребят. И я среди этого всего рос, это для меня были авторитеты, это было то, кому я подражал. Надо, чтобы тебя уважали, стал подрастать, надо сила, надо здоровье. Хочешь жить, умей вертеться. Надо, чтобы тебя уважали, твое имя должно что-то значить. И я очень быстро довертелся до того, что уже группы захвата и милиция заинтересовалась. А удержать то здоровье у меня было, и тот характер удержать в рамках законности было невозможно. А кто меня мог сдерживать? Занимался там и рукопашными боями. Ну, всего этого было, как в мире. И вот, казалось, стремился к самому лучшему в своей жизни. Стремился к каким-то... И у меня были неплохие идеи. Вот жениться, чтобы у меня были дети. Я хотел, чтобы быть молодой, чтобы у меня были взрослые дети. И я женился на своей однокласснице. Мы в школе, не только в школе, в одном классе 10 лет прозанимались.
любили друг друга. В 24 года я уже имел квартиру. Ну тогда мы забыли сегодня слово «достать». Колбасу сухую достать, кофе достать, мебель. Все, что хочешь, иди плати деньги. А тогда надо было достать. Я достал квартиру, достал мебель. Товарищ 6 лет в очереди стоял и не достал. А я достал за месяц мебель. И все, что мне нужно было в квартире, я достал. Но где-то исчезла жизнь и радость с этой квартиры. Двое детей. Прекрасно, я их сильно люблю. Жена, мы любили друг друга. Мы женились голые и босые, как говорится. Тесть смеялся, говорит, у вас иголки с ниткой нет. Я говорю, ну, зачем она нам надо? Клеем с клеем. Нема иголки с ниткой. Ну и что? Проблему нашли. Ну, зарплату ту, которую предлагали, естественно, ее не хватало. Были в советские времена зарплаты бесподоходного налога, так назывались. Но очень быстро, я же говорю, попал в поле зрения людей, соответствующих органов, которые хотели лишить меня этой зарплаты. И дошло до того, что уже сели ребята по преступному сговору, а друзья, знакомые сказали, все, в управлении наверху дана задача тебя посадить любой ценой. Так что если даже не будет состава преступлений, подкинут, текай. Я пошел на междугородние перевозки, денег было много, всего было достаточно, и перстни золотые, и цепи золотые, и все, что мне надо, и охота, и рыбалка, я все, что хотел, я имел. Но наряду с тем, я же говорю, что из дому ушла жизнь, ушла радость. Мы с женой начали ссориться за какие-то пустяки, а потом это переросло в скандалы, а потом это все переросло в ненависть такую, что мы возненавидели друг друга и 8 лет жили, ну, ужасной жизнью. Если я приходил домой, у нее было несколько секунд выскочить из комнаты, и она поняла, что я не шучу. Если она не выскочит в дверь, она выскочит в окно, а мы жили на 9 этаже. И она поняла, что все, мужа одноклассника, веселого, жизнерадостного больше нет, дома зверь. И я понимал, что меня часто в жизни встречались ножи, которыми хотели зарезать, оружие застрелить хотели. И выбивая оружие из рук людей, я человека не бил ногами, у меня достаточно было сил в руках. А тут я сам себе признаюсь, я зубами загрызу. И уже не за ствол, не за нож, а просто за то, что мне... Что человек что-то сказал, там, дверь закрой или там отойди. И я уже убить готов был. И я говорю, что с тобой случилось, Миша? Ты ж прощал, ты ж вроде терпел. Что ты зверь. И я начал алкоголем очень сильно заливаться. Очень сильно. И дошло до того, что водки стало очень много в моей жизни с годами. Чем больше зверства, тем опаснее для людей. А дети малые, я думаю, им нужен еще папа. Вот подрастут чуть-чуть, потом уже там ладно. Что будет, то будет. А пока маленькие, нужно еще подержаться на этой земле. Пусть домой ноги не несут, пусть жизни нет. Но это детвора, она что не виновата, что у папы не сложилось. И я там, скрипя зубами, напьюсь, мне веселее в эту жизнь смотрю. Протрезвею, опять зверь. И думаю, ничего, оно где-то кончится. И вот однажды я в сердце услышал голос. «Михаил, ты стал много пить». Я не понял, я даже содрогнулся, думаю, как это? Кто меня знает? Меня родители выродок называли. Потому что они говорили, в роду у нас такого не было. Я в 7 дней с роддома принесли, руки не давал связать. И меня на мороз спать выносили. Я в хате теплой буду кричать, пока не вынесут на улицу. И бабушка сказала, це виродок. И він вам каже, наробить такое, як воно каже, в 7 днів не дає руки зв'язати. То ви побачите. Эти слова оказались пророчески. Натерпілися, батько сивий став, і мати сива стала. Оце маленьке дитя може такого наробити. Боже, благослови їх. Кому-то треба було це все витерпіти, кому-то треба було все вималити, але кому-то за це треба було розп'ятися, щоб я сьогодні мог називатися і бути дітем Божим. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Во веки віков! Благословенний Бог! І думаю, хто мене ні по кличці, ні по блатному поганялу, хто мене Михаїл, повним іменем, и в интонации его голоса я слышу, он знает мотивы моих пьянок, почему я трезвый не могу смотреть в жизнь. Я говорю, как я стал много пить? У меня портмоне полно денег, у меня перстень золотой на руке в 11 или в 10 грамм, у меня цепь золотая, я еще не, права даже не пропил. Как? Вот я знаю, там один порезал, сам выбросился с окна, другой там повесился, вот тот от цирроза печени умер. Вот эти, по-моему, много хлебанули. А я еще здоровый, я еще водителем работаю. Я еще немного стал пить. Но этот голос говорил
постоянно. Прошло где-то полгода, и мы попадаем на крестины, там родственники партийные с по линии жены, и высокие чины, и как бы чего не вышло, так тоже хоть Бог нужен, видите, и им тоже нужен. Хоть спрятались на краю хата, там села нашли хатку такую, бабушку умеет мочать, и позвали православного священника, и когда мы покрестили дитё, думаю, а ну, спрошу я в этого православного, он же служитель Божий. Вот я ему скажу, там во мне кто-то разговаривает, скажет, с ума сошел. Думаю, как его тут спросить так, чтобы он не понял. И я его спрашиваю, слушайте, а как вот Бог смотрит на то, что мы вот за столом алкоголь пьем? Он говорит, можно на земле, а в небо попадешь, там нельзя будет. Вот все, что я знал к 32 годам про небо, что там нельзя будет пить. А у меня друг был такой, там Саша. Да я думаю, если мы еще третьего такого найдем друга, то на небе ее просто не будет. Мы ее на земле всю выпьем. Что ее на небе? Там ее уже не будет. Я так посмеялся с этим батюшкой. Ну, мы так напились крепко, да и порасходились. Вот. А потом спустя еще пару дней, буквально там неделю-две, у меня убили друга. И убили просто ни за что. Мы ехали с гаража домой на чужой развозке. И там начали грубо разговаривать, и нас по дороге высаживают. Выходите. И выходим, я в той компании самый здоровый. А там выскочил один с ножом. И я выхожу и иду первый. Ждут меня. Думают, этого здорового убьем, а остальных мы потом так поразгоняем. И я выхожу, и водитель что-то сказал. И я остановился ответить водителю, а товарищ за спиной прошел. И выходит с автобуса, знает, что выхожу я и его ножом, баба, и наповал. И все потом говорят, слушай, ты здесь должен был лежать. Я говорю, я не знаю, кто должен, тот лежит. Я, видать, не должен еще. Еще стою. Но я сильно уже задумался, почему там осечка, почему там тормозна замерзла. Я машину сам направил в обрыв, она остановилась против всех законов физики. Я сейчас братьям по дороге рассказывал. И думаю, кто меня бережет? И почему я до сих пор живу? У меня столько друзей уже погибло. И после этого случая так сильно задумался. И вот прошло еще там несколько недель, две. Это был 91-й год. И ко мне в КамАЗ садится парень. Молодой такой. Шея накачанная, брови побиты, челюсть прячет. Я посмотрел, боксер. И думаю, он подходит к машине. Думаю, а я знаю сегодняшнюю молодежь. Сейчас как заговорит, противно слушать. А он приходит ко мне и говорит, извините, что я к вам обращаюсь. Я слышал, что вы едете в Березань, это там 70 километров от Киева. Вы мне, могли бы мне оказать милость и любезность, взять меня с собой. В общем, я половины слов не понял. Я вырос в таком районе, где... Я говорю, зачем тебе в Березань? Он говорит, брат в тюрьме сидит, посылку передать. Я говорю, ну так бы и сказал. Простыми словами, баул с хавкой на кичу закинуть. А тут мне будьте любезны, будьте добры. Меня же вообще, я чуть не выпал с этого КамАЗа. До дядьки такое заговорить. Я же впервые слышу такие слова. Он улыбнулся. Я говорю, так это ж долго там. Он говорит, у меня там конвой есть знакомый. Я отдам, они занесут. Я говорю, ну хорошее дело, поехали. А я туда груз везу. И мы едем по дороге, я смотрю, он книжечку читает. Ну там еще один товарищ сидел. Ну речь грязная, страшная. Братья и сестры, каюсь. А он с нами не принимает участия в этих грязных разговорах. Читает книжечку в два столбика написанную. А я вдруг когда-то Библию видел. Я говорю, у тебя Библия есть, дай почитать. Он мне принес и дал такие наставления. Не читай от начала до конца, а то с ума сойдешь. Или умрешь. Я не помню, где я ее открыл, попробовал читать. Вообще ничего не понял. Ни одного стиха. Но запомнил, что она в два столбика написана. И спустя 8 лет этих знаний было достаточно, чтобы Бог спас меня, жену, еще там женщину и массу людей, чтобы я не поубивал. Но это чуть позже. И я смотрю, думаю, а вот ты откуда, крыса, будьте любезны, будьте добры. А где ты был, пацан, когда я в ЦК комсомола когда-то работал? У нас закрещенное дитё с машины снимали, с очереди на квартиру, на яму в слесаря переводили. У нас на Сталинке православная церковь была, в три ряда милиция переодевалась на Пасху, и молодежь, если шла, с силой вырывали, не допускали на всю ночную. Вы тогда шеи накачивали, зная, что там 48 смертельных точек. Учились челюсти от апперкотов прятать, брови там набивали в рингах. А пришла свобода, вылез, и тут ты мне будьте любезны. Думаю, пацан, я тебя сейчас выведу на чистую воду. А что ты там, говорю, читаешь? Он говорит, Слово Божие.
И мы так зацепились за Бога говорить. Имен никаких не называем, просто говорим про Бога. Смотрю, культурный, вежливый, не ругается, а я специально такую обстановку накаляю в машине, чтобы его из себя вывести. И не могу. Сам вижу, вывожусь, а он спокоен. Только улыбается. И говорим про Бога, имен не называем. И мы так съехали, съездили в Березань. Я выгрузил свой груз, нашли того конвоира, передали туда все это. Ну, в общем, возвращаемся назад и опять дальше разговариваем с ним. И говорим про церковь, говорим про Бога. И подъезжаем к Киеву, и он приводит один такой жизненный пример и говорит, вот когда я сидел в тюрьме, у меня был случай. У меня челюсть отвисла. Я говорю, ты в тюрьме сидел? Он за целый день ни разу не заматерился. У меня друг в армию ушел, до армии не пил, не курил. А с армии пришел алкоголик и сигарету одну выкуривал, а другую от нее прикуривал обратно. Так этот с армии пришел. Это честь была там послужить. Вы представляете? А тот с тюрьмы пришел. Думаю, вот это я попался. День в машине, в КамАЗе, мотор перекрикивать. Я уже охрип, когда домой возвращались. И ты же сразу понял, что он какой-то не такой. Вот глаза у него спокойные в наше время. Спокойные глаза. Тоже ненормальный какой-то. Ты ж, вот батюшка, то наш. Ты тоже христианин. А это ж ты сразу видел. Сегодня пришла свобода. Всякого повылазила. Он точно... Думаю, мусульманин какой-то. Я слышал, что эти мусульмане такие сильно верующие, что во время войны молится, можешь автомат у него взять, он тебе слова не скажет. И думаю, вот я идиот, ну глупый человек. Спроси сразу, ты увидел, что он какой-то не такой, ненормальный. Спроси сразу, как твоего Бога звать. И все. И сиди, читай твою книжку, да и все. Я знаю, что он какой-то не наш. Слава Богу, что я теперь для того КамАЗа стал чужой. А это наш. Оказался. Сограждане святыми свои Богу. Это наш оказался. Аллилуйя, слава Богу. Я говорю, как твоего Бога звать? Он говорит, Иисус Христос. Слушайте, передо мной тот батюшка пьяный предстал. Думаю, что такое? Как это? В одного Бога верим. Этот кто такой? Это же не служитель, а тот же священник. И такая разница. Такая разница. Я, понимаете, не хочу никого очернить. Я рассказываю, что я пережил. И он увидел у меня такие глаза. Я его спрашиваю, а когда ты освободился? Он мне Библию рассказал от начала до конца. Я думал, он с детства верующий, где-то оступился в жизни. Родители его учили. Потому что я же себя умным считал. Я открыл, я там ничего не понял, а он все знает. Я говорю, ты когда освободился? Он говорит, полгода назад. Я говорю, а сколько ты веришь? Он говорит, 4 месяца. И у меня глаза вот такие, я вообще был ошарашен. Он это увидел, говорит, а вы приходите к нам в церковь, да и сами все увидите. Думаю, раз ты хорошо знаешь Библию, у тебя сильный учитель. Раз сильный учитель, у тебя большая церковь. Раз большая церковь, ты меня сейчас приводишь или в Лавру, или во Владимирский собор. Потому что для меня, чем выше купол, тем больше церковь. Я же не знал, что есть Вселенская церковь, и где учитель Дух Святой. И потому приткнулся на видимом. А невидимое его есть вечная сила и божество. Слава Богу. Я говорю, а где это ваша церковь? Он говорит, на Отрадном. На Отрадном я церкви не знаю. Это был вообще дачный район, железнодорожникам давали. Я говорю, я не знаю, где это на Отрадном. Он говорит, там молитвенный дом. Как он сказал, молитвенный дом, у меня все внутри оборвалось. Там возле Владимирского базара были, когда-то собирались какие-то люди, говорили, они в жертву приносят. Свет выключают. Ну, думаю, свет еще куда ни шло. Ну, думаю, выбрал же ж упитанного. И думаю, ну ты пацан, а? А я ж ничего не знаю. Вообще ничего не знаю. Я от бабушки слышал несколько слов. Там, Иисус Христос, Христос воскрес, воистину воскрес. И все же. И думаю, ну ты, как же тебя проверить? Я сейчас спрошу, или у вас в жертву, тебя же там кто-то же натаскивает, у тебя же там есть учителя? И те знают, что папу с детьми в собрание не приводи. Он может, волчица на логове тигра раздирает. Мама за детей может. И думаю, я его спрошу, или можно взять детей. Если там засада какая-то, то он мне скажет, приходите сами. Если вам понравится, приведете детей. И для меня это будет сигнал тревоги. Но пойду посмотрю, где ты глаза такие взял? Спокойные, исполненные мира.
і покою неземного. І думаю, спрошу. І я його спрашиваю, а дітей можна взяти? Він, да, прекрасно, у нас дуже багато молодежі. Беріть дітей, жену беріть, приходьте. Я говорю, ну ми з жіною ще подумаємо, а з дітьми я, мабуть, прийду. З дітьми я, мабуть, прийду. І він виходить уже, під'їжджаємо к метро, він оставляє мені книжечку, ніяких названий нету. Думаю, почалось уже. Я говорю, що це таке? Він говорить, Новий Завет. Я говорю, я не знаю, що це. Он говорит, ну, Евангелие. О, Евангелие, такое слово у бабушки слышал. И думаю, не усмеешь ты ж, хлопец, дурить. Зачем же ты меня оставляешь? Я ж посмотрю на инструкцию, что там рассказывают. Приду, послушаю, что вы здесь рассказываете. Если не так, у меня могут возникнуть вопросы. А я буду задавать в любом зале, при любом. Меня интересует, скажите, как это так. И я прихожу домой, дочке говорю, что я в церковь пойду. Она чуть ли не в слезы, возьми меня с собой. Я говорю, да я не знаю, еще живой вернусь, там в жертву могут принести. Да ты что, папа? Дочке 12 лет. Да ты что, папа? Там люди Богу молятся, как это они в жертву? Я говорю, откуда ты знаешь? Малое такое, будешь батька тут вчить. Я говорю, а где Костя? Ну, Костя меньше еще 7 лет было. На улице где-то играет. Тот пробегает, я ему говорю. Никогда дома ни про церковь, ни про Бога мы не говорили. А тут дети со слезами просятся. Я говорю, я не знаю, ли живой вернусь. Меня убить могут. Это, говорю, не такая церковь, как вы. Это молитвенный дом. Там такие люди собираются, что я такое слышал. Да ну, папа, ну возьми. И в слезы. Я говорю, ладно, слушайте, тут до воскресенья есть еще время. Есть время, я тут книжечку оставили, я почитаю. Я беру эту книжечку, она тоненькая такая. Думаю, может, я все не пойму, но хоть что-то же я пойму. Я открываю эту книжечку и читаю. Авраам родил Исаака, Исаак родил Якова, Яков родил. И он, мне 33 года, насмотрелся в этой жизни всякой. Тут мужик мужика родил. И мне говорили, не читай, бо сойдешь с ума или скончаешься, или умрешь. Я думаю, точно, правду мне Толик говорил. Я с таким страхом, но я дал слово себе прочитать эту книжечку от начала до конца. Читаю, читаю, а оно не заканчивается. Читаю, читаю, думаю, все, сойду с ума. Перевернул пару страниц. Не, вроде, не, там уже кончилось. Буду читать. И опять нашел место, где я... И читаю, чтобы ни одного слова не пропустить. Читаю, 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 и вдруг Рождество Иисуса Христа было так. И на мне все поднялось. Поднялись волосы дыбом. И я всю эту Евангелию прочитал до того места, где Иоанн пишет, добавить ничего нельзя и отнять невозможно. И я был шокирован этим словом. Я онемел, я потерял речь. Книга, написанная для всех людей вместе взятых, в то же самое время для каждого в отдельности. И написана не к нации, не к образованию, а к сердцу. Я понял, что так может написать только тот, кто сотворил это сердце. Я понял, Бог есть. Я понял, Он живой Бог. А в другое ухо холодный ледяной голос. Какой Бог? Тебя предупреждали, бросай пить. Тебе говорили, сойдешь с ума. Это началось. Думаю, не буду я делать никаких выводов. Я пойду посмотрю, что они там делают. Берут дочку с сыном. И мы пришли на карьерную 44. В апреле месяце 91-го года. В 20-х числах. Я не понимал, почему нет икон. Я не понимал, что эти люди не крестятся рукой. Но я услышал, о чем они молятся и о чем они проповедуют. И я понял, что среди этого грязного, развращенного мира это горсточка людей. Стремиться к чистоте и святости. Я еще не понимал они вечности и праведности, но я понял, что эти люди оставили то, чем живу я. Я никогда не слышал, что поет хор. Как я не прислушивался, у меня нет такого слуха музыкального. Мне всегда казалось, что Бог, что хор поет или А, или Э, а тут встает хор, а там камень вот тут. Вот тут звериное сердце. Мне пальцы раздрабливало. Меня только зубами скрежетало. Я уже не помню, когда у меня были слезы. Мне казалось, я никогда не плакал. А тут они встали. И думаю, интересно, услышу я, что они поют или нет? Они запели, а я услышал. Молим тебя, наш Бог всемогущий. Духом святым повей ты на нас. Ты знаешь все. Ты Бог вездесущий.
благослови нас всех в этот час. И у меня пошли слезы. Что-то упало с потолка на меня и на мое сердце. Такое тепло и такая нежность обернула там, где камень ледяной был. И у меня пошли слезы. Я отвернулся, чтобы дети не видели. Папа мужественный, храбрый такой. А тут плачет папа. Боже, неужели там еще что-то может, еще живое что-то есть? Откуда они взяли? Я был счастливый. А он знает все. Он Бог вездесущий. И намерение его во благо, не на зло. И в конце собрания звучат такие слова. Может, из вас кто впервые есть и хочет отдать сердце Богу? Опять не как сердце. Мне же говорили, он на небе. Я выйду, взрослый человек, куда идешь? Сердце Богу отдавать. Ну опять какое-то, понимаете? С ума сойти. А потом думают, он же впервые сказал. Тоже тот же мужчина сказал, кто впервые. А я впервые. Поворачиваюсь, мне дочка машет головой. Идем. Я за нее, за сына. А там человек 8 вышли за нас, помолились. И я пошел в тот мир, который мне был понятен. Пошел опять к своим рейсам дальнобойным. Пошел опять в ту среду, в которой я был. Простыми словами, я пошел дальше воровать и пить, ничего не понимая и ничего не зная. Помолились, да и помолились. Но за одну неделю моя жизнь изменилась так, что я ее перестал узнавать. И начало меняться именно то, что та книжечка назвала мерзостью и опасностью для моей вечности. И я опять задал себе вопрос, может, это Бог вмешался в мою жизнь и наводит порядки. И опять ледяной голос, какой Бог, бросай пить, это уже начинается сдвиг разума твоего. Думаю, ладно, посмотрю еще дальше, что будет происходить. И когда прошло еще несколько дней, в моей жизни произошла ситуация, от которой вся та злоба и ненависть, которую я так долго заливал в своем жизни, она там обнажилась и заговорила страшным проклятием в моей... Я пришел домой черный, я еле сдержался, чтобы там не застрелить одну женщину. Я пришел черный, мною так вот трусит, губы синие. Я уже понимал, уже все. Я стал на пороге, на котором нужно что-то решать. Уже мне ничего не поможет. Здесь перекресток, на котором я должен куда-то свернуть. Дети открыли дом, квартиру увидели, быстренько исчезли в другую комнату. Жене вообще было запрещено мне попадаться на глаза. И я лег на кровать. И с 9 часов вечера до 2:30 ночи я вспоминал всю свою жизнь, сколько у меня было памяти. Где я оступился и почему я стал зверем. Почему я сегодня готов убивать людей? Почему я готов рвать их на куски? Даже если мне оторвут руки и ноги, я буду грызть зубами. Почему? Я давал 1000 денег, я их не требовал назад. У меня нет людей, перед которыми бы я опустил глаза, чтобы мне стало стыдно. И я пересмотрел всю свою жизнь и ничего не находил. И к 2:30 ночи эта злоба достигла своего апогея, своей вершины. Я понял, что нужно что-то решать. И вдруг мои мысли, я ни с кем даже не разговаривал шепотом, вдруг мои мысли исчезли, и холодный ледяной голос заговорил в моем сердце, для чего ты живешь? Ты козырный блатной человек, и 33 года прожил так, что даже никто в спину не скажет, что идет козел. И вот самые близкие люди, ради которых ты жил и рисковал, залезли в сердце твоего, разорвали на куски. И сейчас спокойно спят, а ты так жестоко страдаешь. Не пора ли рассчитаться? И я понимаю, что все. Я долго уворачивался от этого момента, но это уже все. И я решаю застрелить жену. Я решаю застрелить еще одну женщину. И застрелиться самому, потому что сдаваться с повинной... Ну, у органов были желания очень огромные. И прийти и сказать, здрасте, я пострелял людей. Нет, думаю, хватит с меня 33 года. Мне нужно поубирать. И лежу, думаю, и так себе говорю, Боже, я теперь знаю, что ты есть. Просто в мыслях говорю. Я наследил на этой земле и грязи много оставил. Мне нужно поубирать. Но остаются дети. Если я их буду воспитывать дальше, они будут зверями, зверенышами. Воспитай их ты. А я ухожу и позабираю за собой. Я тогда не помнил, что Бог говорил, я не оставлю вас сиротами. Но я это пережил на себе. Когда я решил все, и решил, как я это... У меня было оружие. Заговорил тот голос, который знал мотивы, который знал прежде,
как я был зачат в утробе матерной, и заговорил, понимая меня: «Михаил, кого ты выбираешь, их или меня, Бога?» Я опять в память, что я должен выбирать Бога, что я видел доброго от Него. Я жил свой среди чужих, мне ничего просто так не доставалось, мне нужно было вырвать, знаете. Мне сильно нравились песни про волков, я видел себя среди этих волков. И когда я задал вопрос сам себе, что я видел доброе от Бога, и моментально перед моими глазами прошли все ситуации моей жизни, где я должен был быть убитым. И я сам знал, что здесь я должен был быть убитый. Как я живой, не знаю. И когда это все прошло перед моими очами, я думаю, а что я живой до сих пор? И вот тут вот я вспомнил, что в той тоненькой книжечке, слава Богу, нашлось место написать Духу Святому, что Бог любил нас, когда мы были еще грешники, и умер за грехи наши. И когда Дух Святой мне проговорил, я не знал этого, но когда Господь мне это напомнил, думаю, вот почему ножи не воткнулись, вот почему оружие к виску приставленное дало осечку. Вот, я думал, то я такой каратист, то я такой сильный, да, удачливый. А это Он любил меня, когда я был грешником. Это Он отворачивал ствол, это Он убирал финку, и потому я живой. Мной трусит и кидает. Я ненавижу всех, я ненавижу себя, я готов убивать. А если я уже решал убивать, то уже никто не остановит. И я только на этот вопрос, что ты выбираешь, меня, Бога или их, я только помыслил, братья и сестры, только помыслил Бога, и вдруг от темени волос до подошвы ног по мне прошла такая сила, что вы знаете эту силу. Вы знаете эту силу, она сегодня здесь, эта сила. Это сила Его крови, это сила Его любви, это сила, которая не смогла Его удержать на золотых тротуарах и среди бриллиантовых стен. Эта сила привела Его к нам и быть с нами во все дни до скончания века. Это сила спасения нашего Христа. Это сила Его сердца. Аллилуйя, слава Ему. Оно как прошло по мне. Я не понял опять, что-нибудь подобное было. Занимался карате, разбивал там кирпичи, бутылки. Но это не та сила. Это не разбивает. Это разбитое исцеляет. До кучи клеит. И тут хватаю себя за сердце. А это что такое? А это что такое? Там мир и покой, которого я не знал. Я взялся потрогать. Действительно, оно есть. Оно есть. Все в прошлом, и ко мне больше никогда не коснется. Я вышел на балкон и говорю: Господь, я не знаю, что происходит. Но только что я чуть не ушел в преисподнюю, и Ты спас меня. И Ты спас этих людей, которые сейчас спят и даже не знают, что они уже были приговорены к расстрелу. Никто из них утром Тебе не скажет: благодарю Тебя. Но из-за них мне не надо стреляться, я Тебя благодарю. Я не понимал славить Бога, я поблагодарил и лег спать. Я понял, завтра за руль КамАЗа, а 3 часа ночи, надо хоть немножко отдохнуть. А когда я появлялся в гараже, так я там был, ну, как самый главный, ну, зачинщик всего, беззакония. И я прихожу, там праздники, гуляют, и как увидели меня, о, пришел самый главный, наливают. А я говорю: остановитесь на путях безумия, грешники. Бог любит вас. Там онемели все в гараже. Что случилось? Я бывало с рейса приезжал, то 2 недели никто на работу не выезжал. Мы праздновали, что я с рейса приехал. А то они смотрят, что с тобой случилось? Один говорит: ты в лице поменялся. Я говорю: я еще точно не знаю, но знаю одно, что Бог не там далеко на облаках, а Он ближе матери. Он наши мысли знает. Потому что если бы мать моя сегодня, которая спала, которая родила меня и грудью выкормила, спала бы со мной в одной комнате, я бы до утра не дожил бы, и жена оставил бы сиротами. Но был ближе тот, кто матери. Он знал мысли, и я сегодня спасен и освобожден. Прошло несколько дней, Библия начала открываться, Новый Завет читаю, славлю Бога, и вдруг написано: спасешься ты и весь дом твой. Братья и сестры, сегодня я говорю слава Богу, но тогда я жену свою сильно ненавидел. Она когда-то меня спросила: как ты там среди своих бандитов меня называешь? Я говорю: зачем оно тебе надо? Ну, один там жену называет, там жаба, другой там кобыла, другой корова, а ты как? Я говорю: да что ты прицепилась? Ну, скажи. Ну, в общем, выпросила. Я говорю: судорога. Она: да ты что? Аж засмеялась. Я говорю: а чего? Я говорю: ты понимаешь, я тебя когда вижу, я не то что... Я дышать не могу, у меня... скручивает.
На сьогодні ми можемо посміятися, сказати слава Ісусу, що Бог може збавити від любої судороги. Но тоді вона для мене була судорога. І ви представляєте, ця судорога, я тільки в небо, я як прочитав, що там не женяться і замуж не виходять. Я думаю, заради цього я туди вже готовий йти. А як прочитав, що спасеться ти весь дом твій, думаю, здрасте. Здрасте. Я зрозумів, що Богу потрібно наобіцяти всього побільше, а потім і свої желання. Я ж так, ну хоч одно. І я, Боже, слава тебе, Боже, я благодарю тебе. Боже, я так щаслив, що ти спас мене, що мені не треба переживати за моїх дітей, де вони маленькі, поки за руку, а виростуть і все, уйдуть. Я славлю тебе, що я спасусь і весь мій дом. Но дом мой, говорю, це діти мої, у которых моя фамилия і отчество. Жена – це не мой дом. У нее є свой дом, который находится на Демяна Короченко 55, квартира 14. Так Богу рассказываю, где ее дом находится. Я говорю, сделай так, пусть она идет в свой дом и там спасается. Там у нее еще мама есть, пусть спасается, теща моя, тесть, пусть спасается. Сделай так, пусть она идет. А я тебе обещаю, и там наобещаю ему, наобещаю. Смотрю, не уходит. Не уходит. Потом читаю Новый Завет, и Дух Святой говорит, слушай, она погибнет. Я ж тебя спас не по делам твоим. А ну попробуй сказать ей, что я ее люблю. Кого ты? Ты меня должен любить. А ее пусть идет на Демяна Короченко, 55, квартира 14. И два месяца прошу Бога, забери, чтобы я ее не видел. И однажды захожу в комнату и закрываю дверь за собою, чтобы отец, видящий тайное, отдал явно. И вдруг открывается дверь. И на пороге стоит судорога. И говорит, можно я буду с тобою молиться? Я онемел. Я не знал, что сказать. Я смотрю, она похожа только на нее. Но это другой человек. Я такого не знаю. Я говорю, я не к своему Богу молюсь, к нашему становись. Она стала молиться, как она начала плакать, как она начала просить у Бога милости и прощения и признавать свою вину. С меня тоже пошли слезы. Я таких слов от нее никогда не слышал. И лежит Новый Завет передо мною. И я говорю, Господь, я не знаю, что творится в моем доме. Скажи мне. И так открываю и читаю, где попадется. И читаю. У Бога не остается бессильным никакое слово. Я говорю, Господь, я не знаю, что это значит. И заговорил Дух Святой. Михаил, с того дня, как поверил ты мне, и судороги сделать человека, это не твои проблемы. Я Бог всемогущий. И если я твое звериное сердце мог изменить, что мне изменить сердце женское, материнское? С меня хлынули слезы. И я тогда кричал к Богу и славил его, говорил, Отец, Отец. Это что-то особое было в сердце моем. Я ему говорил, Господи, когда приходили ко мне друзья, я самые лучшие напитки, я самые лучшие продукты ставил на свой стол. Но никто из них ни разу ведро с мусором из дома моего не вынес. Чем я встретил тебя? С злобою, ненавистью, проклятием. И ты избавил душу мою и дом мой от таких помоев, от которых нас тошнило, и шли в погибель, и не знали, как остановиться. Дякуйте Богові, добрий бо він, бо навіки його милосердя. А потом дальше, братья и сестры, не оставил меня Бог. А дальше рукоположенный служитель, а дальше Кавказ, а дальше Чечня, а дальше 4 года среди войны, а дальше старший пресвитер по Черниговской области. Бог поднимает из рва погибели, из тенистого болота. И если могу чем похвалиться, то только милостью Его, которая превыше небес, возвеличивает меня милость Его. А сегодня, говорю перед всеми, и если бы здесь еще было больше, не стыдно мне было бы сказать, прах и пепел, и раб ничего не стоящий. Но благодаря тому, что впереди Альфа и сзади Омега, гранаты не взорвались, фильтрационные лагеря не попал, не расстреляли, не убили, живой прошел, потому что с нами тот, который дает жизнь и жизнь с избытком. Если среди нас есть сегодня те, которые еще не знают, какой он добрый, даже не думай, быстрее, у него для тебя есть такие таланты, такие дары, что ты даже себе представить не можешь. Пусть вас Бог всех обильно благословит, а ему пусть будет вечная слава. Аминь.
Брати і сестри, народу Господній, разом з вами хочу сказати слава Богу. До цього місця допоміг нам Господь. І я думаю, велика подяка Богові з нашого серця за те, що ми належимо до церкви П'ятидесятниць. Алілуя Богу нашому! Я хотів би з вами сьогодні молитися і дякувати Богові. Я хотів би просити Бога разом з вами, щоб дари Духа Святого діяли в народі Божому, в церквах наших, де ми знаходимося, щоб прославлялося ім'я Всемогутнього Бога. Писання Якова, 2 розділ, 5 вірш. «Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його?» Перше пісня до Коринтян, 1 розділ, 26 вірш. «Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що багато, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але вибрав Бог не мудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу, вибрав Бог, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю і освяченням, і відкупленням, що було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Алілуя Богу нашому! Брати і сестри, я сьогодні хотів би перед нашою молитвою говорити про Боже вибрання, про російське ізбрання, тому що нас вибрав Бог. На нас одного разу подивився Бог, полюбив нас. І ми до сьогоднішнього дня не знаємо, що доброго в нас знайшов, чи не так? Ми не кращі людей в цьому світі, але мене і вас побачив Господь. Хвала йому! Він люблячий батько. Ви знаєте, одного разу молода сім'я усиновила маленького хлопчика. У них довго не було дітей. Вони довго чекали, нарешті все-таки вирішили піти, поїхати в дитячий будинок і усиновити дитя. Приїхали туди і дивилися довго, бачили багато дівчат і хлопців різних, більших і менших. І там в куточку далеко побачили одного хлопчика, який був заплаканий, якийсь такий був він, ну, один сам стояв, ні з ким не спілкувався, обіжений. І рішили його взяти. І взяли його до себе, він став щасливою дитиною, вони дуже його любили, почав виростати, пішов до школи. Ну і перше слово вчать діти, мама. А діти знали, що в нього немає батьків, своїх батьків, що він усиновлений. І кажуть до нього, ну що ж ти кажеш, мама, в тебе ж нема справжньої мами. І почали докоряти його, він розплакався, прийшов додому і почав сильно плакати. Але цей чоловік, вже тепер батько, він був дуже мудрий чоловік, він посадив його на коліна і каже, синок, послухай, я тобі скажу щось. От тих всіх дітей, які з тобою вчаться, їх батьки повинні або мусили були забрати, коли народили, бо то вони мусили, а ми тебе не мусили. Але одного разу ми приїхали в будинок і побачили багато дітей, різних і більших за тебе. Але ми побачили тебе, і ми тебе полюбили, і тому ти найбільше любимий, бо ми тебе вибрали. І він прийшов на другий день до школи щасливий і каже, діти, я хочу вам сказати, я сама любима дитина, тому що вас мусили взяти, а мене не мусили, але взяли. Друзі мої, брати і сестри, кого нас мусив спасти Господь? Чи він винен перед нами в чомусь? Я хочу сказати, що його любов є велика. Алілуя! Тебе і мене вибрав Господь, щоб ти називався і був дитям Божим. Хай сьогодні прославиться ім'я Господнє. І Яків каже, подивіться, брати, подивіться, чи ж не бідних в цьому світі вибрав Бог, щоб вони були багаті вірою. Чи не так сьогодні? Друзі мої, на сьогоднішній день дуже багато людей, вони мають всякі коштовності, всякі, дуже багато всяких багатств. Але як сьогодні дефіцит віри на землі? Чи не так? Христос сказав, і коли прийду, чи знайду віру на землі?
Сьогодні дефіцит стало. Сьогодні люди, вони не хватає їм віри живої. А каже Яків, що Бог вибрав бідних в цьому світі, щоб вони були багаті вірою. Може, сьогодні ти думаєш, як зиму пережити. Може, сьогодні в боргах сидиш і думаєш, як вийти з цього становища. Але сьогодні на цьому місці прослав ім'я Боже, тому що Бог дав нам бути багатими вірою. Алілуя Богу нашому! Віра – то є велика коштовність, то є велика дорогоцінність. Її не можна порівняти ні з якими отими земними цінностями. Вибрав Бог. Нехай прославиться Його ім'я. І апостол Павло каже, що немудре і немічне вибрав Бог в цьому світі, щоб засоромити сильне і мудре цього світу, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом. Але той, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Друзі мої, ми будемо мати зараз молитву. Я хотів би закликати нас до щирої молитви, щоб ми збагатилися вірою. Щоб ми збагатилися вірою. Не треба дивитися на тих людей, які сьогодні збагачуються матеріальним багатством, які сьогодні в погонях за тим. Не треба дивитися, тому що прийде час, коли все обезціниться, коли не треба буде нічого абсолютно, все залишиться. Але віра, вона має велику цінність, тому що вона тебе і мене приведе до воріт вічного неба, приведе в саме небо, де ми будемо завжди з нашим Богом. І зараз ми покличемо до Нього і скажемо: Господи, умнож віру в народі Твоєму, щоб по правді народ Божий, церква Ісуса Христа була багата вірою. Вірою. Віра перемагає світ. Віра приведе нас до неба. Віра, вона двигає нас вперед. Хай прославиться ім'я Господнє. Я запрошую всіх нас до молитви. Амінь. Ім'я Господа. Ава Отче. Ава Отче. Скападара у дині мінічені. Алілуя, Дух Божий, повій на місце це. Повій на місце це, Рамаудис. Алілуя, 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 алілуя. Ми славимо тебе, Бога вічного. Ти нас вибрав, ти нас вибрав. Ти побачив нас, слава тобі, і проявив велику любов. Ми колись не народ, а сьогодні твій народ. Ми колись не помилувані, а сьогодні помилувані. Алілуя тобі, алілуя тобі, алілуя тобі. Слава тобі вічному, живому святому Богу. Поклоняємося перед величчю твоєю, благословляємо святе ім'я твоє. Свят, свят, Господь Саваоф. Алілуя тобі, алілуя тобі. Ти вибрав бідних в цьому світі, щоб вони були багаті вірою. І ми тобі дякуємо за велике багатство, яке ти дарував для нас. Хвала тобі, подяка тобі, честь і поклін твоєму святому імені. Достойний, достойний ти, ангел Божий, прийняти славу і честь. Алілуя тобі, алілуя тобі, Ісус, алілуя тобі, алілуя тобі. Хай віра зростає в народі твоєму, хай віра умножається в церкві твоїй. Жива віра, не формальність і релігія, але жива віра, хай Господі умножається в народі. Ава Отче, параудиски дурення, щоб по вірі люди отримали прощення гріхів, щоб через віру отримали уздоровлення від всякої хвороби, від всякої немочі. Ава Отче, параудері відрішення, Дух Божий повій на це місце. Алілуя, щоб церква твоя, вона була церквою п'ятидесятниці, щоб діяли дари Духа Святого. Алілуя, амінь, параудиски дурення, реберегеудора маналайдець, рівні чеу. Хай щезнуть всякі сумніви, хай щезне всяка невір'я, хай буде дія сили твоєї в народі твоєму. Алілуя, ремеудиски турей, шабаралаудері мене гейдинс. Алілуя, фарамілі гейті, я раманус. Я славлю, я величаю, я превозношу ім'я твоє. Алілуя, достойний, достойний ти слави, достойний ти слави. Нехай свій час хвора підніметься з цього місця до престолу благодаті. Алілуя, параудиски дурення, хай Дух Божий наповнить кожне серце в ім'я Ісуса Христа. Агнець Божий прославився на місці цьому, що вирішає чудо сьогодні, Боже. Нехай сьогодні не один знайде прощення гріхів, хай сьогодні не один на цьому місці отримає уздоровлення і звільнення від всякої залежності, тому що Дух Божий є на місці цьому. Алілуя, алілуя, реберегейса, паралаудері мені.
вершені. Алілуя, я славлю тебе. Нехай сьогодні твій народ буде багатий вірою. Віра та й зростає для слави Господа. Раменус, ревігей, парання. Я величаю тебе разом з народом твоїм. Достойний, достойний, достойний до слави, ревігей, сапаралауши. Зараз цей момент, хай сила твоя пройде на цьому місці, Господі, у ім'я Ісуса. Хай проходить уздоровлення від всякої хвороби, у ім'я Ісуса Христа, раменус. Алілуя, алілуя, хай протікає твій поток, він повний води. Фарамін рейса паралаудис. Рібіляки тушення ранене геудис. Для слави Ісуса Христа. Для слави Ісуса Христа. Алілуя, фараудис кідурені. Достойно, достойно. Алілуя. Алілуя. Господь, Духом Святим відідайше це служіння. Прослав Твоє ім'я, благослови кожного, укріпи кожне серце для слави Ісуса Христа. Будь з нами надальше, Господи, нехай Твоя церква буде церквою П'ятидесятниці. Народ Твій хай буде сповнений віри живої. Вся слава хай буде Тобі, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Брати і сестри, когда-то була заявлена нужда в церкві, я молився за нужди. І одна сестра встала заявляти нужду. И говорит, у нее брат, 77 лет, у него случился инфаркт, он налился рапой и отключилось сознание, и он непокаянный. И Господь сказал, просто проговорил в сердце Духом Святым, что порой у нас останавливает история болезни, что такая страшная болезнь. А нам здесь нужно знать, наш Бог всемогущий или нет. То под кафедрой брат сразу исцелился. А я на следующий день поехал, а меня в дороге достал звонок, и говорят, сестра Женя пришла домой, с брата вышла рапа, вернулось сознание, и он покаялся. И когда мы сейчас молились, это слово пришло ко мне. Здесь есть люди, которые получат сегодня исцеление. Когда ты закроешь историю болезни, сколько лет ты болеешь, сколько у тебя течет кровь, какие неисцельные твои раны. Здесь Бог всемогущий, и ты уйдешь отсюда здоровый. Сестри, брати, Дух Святий діє на цьому місці. Алілуя. Може, ви й померзли. Померзли чи ні? Добре, ще слухаємо пісню. Мир Божий. Алло. Мир Божий. Ви знаєте, що я дивлюся на таких людей, всіх вас. Ви мені такі рідні. Знаєте чому? Маю много батька. Батька Ісуса Христа. Алілуя. Слава Богу. Бог нас любить і дав таку можливість. Коли ми їхали сюди, у Рівненщину, ми свідкували про Ісуса Христа. Можливо, тут є тих, хто ми запрошували, знаєте, по дорозі ми в одному місці ставали, в другому. І в одному місці ми стали і скажемо, брати, ми не брати, кажемо, хлопці, приходьте у Збуш, там велике служіння. Він каже, що там роблять? А я кажу, там буде Бог діяти Духом Святим. А вони кажуть, а наливають там? Я кажу, там наливають. Вони кажуть, як той налиє, то воно ніколи з серця не вийде. А там, де вас наливають, та там, каже, воно переповнене тюрмами і лікарнями. Ви знаєте, я хочу проставити разом з вами Господа. І з братом Вадимом заспіваємо пісню «Ідуть года». Знаєте, час проходить. Вже, знаєте, вже підступає десь, певно, не знаю, навіть скільки часу, але вже скоро-скоро-скоро зима. Скоро-скоро холод. Що ми зробили на цій землі? Устигнемо зробити те, що від нас потрібно. А нам що треба зробити? Славити і бути вірні Господу. Нехай Господь благословить. Уходят молодость цветами, года прекрасной юности. И час за часом ты подходишь все ближе, ближе к вечности. Идут, идут года твои. Важно, как
ходят и радости росою, и те счастливые часы, и грусть печальная порою наполнит годы суеты. Приобрести или потерять ты можешь в них всей жизни запервутся все надежды при расставании с дорогим. Но не забудь, что всей ужасней расстаться с Господом твоим. Идут и года твои, но важно как прожил ты их, приобрести или Богу, брати та сестри, хай Бог благословить нас до етого святого слова, який Господь приготував мені та й вам. Я дякую Богу, що Господня кров сродніла нас. Може, много друзів, які перший раз прийшли, може їм дивиться, як може циган називатися тут, міст по місності, братами їм, да. Брат во Христі Ісусі, амінь. Я дякую Богу, що любов Господня сріднила нас. Хай Бог благословить. Первим, як засвідчити про свою жизнь, хочу коснутися Слова Господнє. Це записано перше послання Йоанна, і 5 глава, і 10 стих. Віруючий Сина Божого має свідчення в себе самом. Брати і сестри, з цим свідченням хочу поділитися з вами на цьому місці. Я 9 років, як увірував в Господа, як Господь знайшов мене. Я із Закарпаття, з міста Ужгорода, село Середнє, в таборі живу. Брати і сестри, я не знав Господа, Господь знав мене. Алілуя! Я жив своєю життю. І ви знаєте, багато у вас по місності бувають цигани, і ви ведете їхнє життя. Я знаю, що у вас було, поки ви не увірували, мисль одна. Построїти дом, купити машину. Но в мене на другу, на жаль, не так було. У мене було построїти дом і мати много коней. Ну, написано в Біблії, мої мислі не ваші мислі. Пройшов час, брати і сестри, я оженився, сім'я появилася, я почав займатися цим ділом, міняти коней, продавати. Да, і у мене це получалося. Я не раз говорив, що слава Богу, Бог дає такий талант. Брати і сестра на цьому місці,
Чи дає Бог талант, щоб обманювати людей? Ні. Це не Бог давав. Я міняв коней, і за день було в мене 10, і 15 коней міг поміняти і продати. І сам себе хвалив. Коля, ти молодець. Ну, ти молодець. Нема такого цигана, як ти. Ти настоящий циган. І сам себе хвалив. Другі проклинали за те, що обманював їх. А я сам себе хвалив. Брати і сестри, прийшов час, коли жінка мені напомнила, знаєш, хорошо би покаятися. Вона виділа, як мій старший брат віруючий вже увірував. Як прекрасно у нього в сім'ї. Він не п'є. Мир в сім'ї. А я все ще циганом був. Міняв коней. І знаєте, коли міняєш, то маргаричі п'єш. І ті маргаричі били дуже жінку. Всі ви знаєте, особливо браття, які приходили п'яні додому, що вони робили. А ви представте, якщо ви знаєте, що цигани буйні, да? Тверезні, а якщо п'яні? І я представляв тепер, я знаю, сочувствую, як було трудно жінки моєї переносити мене. Коли я йшов п'яний, сказали, твій чоловік іде п'яний. Вона не знала, куди дітися. І зо мною ще друзі, з ким я міняв. Я думав, що я наживалюся, це дуже хороша робота. Мав у гроші, міняв у коней. Но ці гроші, браття, хто неправильним путем заробляв гроші, не на душа не може підняти руки, що вона має от цього благословення. Ці гроші не дають благословення. Я не мав з цих грошей благословення. Хоч люди мені доплачували гроші, я міняв коней, я не мав благословення. Тому що ця доплата проходила на водку. Брати, сестра, но Бог учув ці слова, як жінка сказала, знаєш, чоловіче, хорошо би було покаятися. Я їй перший раз помню відповів, і не намагайся, і не смій мені другий раз сказати, щоб покаятися. Я монахом не буду. Я циган. І я довжен бути циганом. І то робити, що в циганах є в ділі. Я не знав, що я говорю. Я не розумів. Один раз я поміняв коня. І я їхав так радосно. Оманув чоловіка, гроші в кармані, хороша коняка в підводі, їду і сам хвалюся. Ну, молодець, Колька, у тебе гроші, у тебе лучша коняка і гроші. Браття, недалеко я себе хвалив, недалеко поїхав. Дочка зо мною, шістьрічна була в підводі, ззаді сиділа. Знаєте, в Закарпаття є гори, ріки. Конь став неуправлімий зо мною. І конь став прямо в обрив зо мною. Обрив був високий, більше як 1.50 м. А вниз ріка і камні. Брати і сестри, я в этот міг не знав звати, Боже, поможи мені, я не знав. Тільки закрив очі, було обідно дочка зо мною на підводі. Обідно було, погибає за гріх мій і дочка зо мною. Я падаю в ето добрив, з етої тілеги. І мені Бог там указує, що позирай, не може тебе кров циганська спасати, а спасає моя пронзена рука за тебе. Амінь. Слава Ісусу. Такий наш Бог. І я впав в етої річки, і Бог указав мені там чудо знамення, що є живий Бог, який зі мною. І я впав в одно місто, де не було камні. І дочка впала мені на груді. На мені не було ні царапини. Підвода желізна зламалася. Коняка там обсталася. А я встав живий. І я дякую Богові. Ето зробив Христос. Амінь. Ето указав мені, що зирай. Циганська кров не спасає, а спасає Христова кров. Амінь. Брати і сестри, я взяв дитя своє на руки і почав кричати, люди, поможіть, поможіть дочки моєї. Думаю, якщо я погибну, хоч би дочка спаслась. Люди прийшли, не переживай, не переживай. Дочка твоя, вона жива, з неї нема нічого.
Нема нічого. Ти як сюди попав? Я вказую, отуда. Вони кажуть, ти що? Отуда не можна остатися тут живим. Ну як я тут? Я отуда упав. Як ето? Ти у рубашки родився. Ти у рубашки родився. Знаєте, всі ви зо мною в місті так говорили раніше, якщо щось нам повезло, каже, ето я в рубашки родився. Ми забували, що ето нас Бог спасає. А ми говорили, що у рубашки родились. Де ви виділи? Де дитина рождається у рубашки. Ніколи, то неправда. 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 Нас Господь хоронив. І ми ту охрану часто не замічали. Брати і сестри, я видів там, що є живий Бог і руку Божу. І я склонив в той рідські коліна і став перед Богом: Боже, я хочу тобі служити. І я не знаю. Я не знаю. Якщо одна душа, хтось зирає на мене, хтось думає, що этот брат хороший. Ні, я не образована людина, я не мав ні одного класа, але я мав найбільше образування, ніж мирське. Не класи, ні, я мав небесне образування, амінь. Алілуя, слава Ісусу. Брате, сестра, я не знав читати, я не знав писати, я не знав молитися, я не знав обращатися до Господа, я знав тільки міняти коні. І в той молитві кажу: Боже, я хочу тобі служити. Я не знаю. Я не знаю. Мені вже не треба було ті гроші, які в кармані було. Я забув свою гордість. Я забув ту кров, яку я говорив, що я циган. Я забув все. І я опущеною головою, зі сльозами приходжу додому з дочкою. Без підводи, без коняки. Жінка каже: що з тобою? А я в сльозах стою. І не можу, знаєте, коли в душі горе, не можеш, відкриваєш уста, а слово не йде. Я тільки плачу і взираю на неї. Що з тобою? Ти вже много говорив, ти постійно много говорив, а тепер що? Язика не маєш. Я мав у язика, але я не можу тобі розказати. Дочка розказала: ми з татком упали у ріку, і там люди нам помогли вийти з цієї ріки. І коняка там осталася, і підвода там, все. Я кажу: слухай, то, що ти сказала, покаїтеся, ми зразу каємося. Передо мною була ніч, ту ніч я не спав. Я обращався до Господа, але я не знав, як. Я кажу: жінки, я хочу Богові служити, ми будемо служити, але я не знаю, як. Хай Бог нас научить. Знаєте, так? Так приємно Богові, коли ми приходимо, так хорошо. Він так радується нам, коли ми не полагаємося на свій разум. А коли ми в простоті довіряємося йому, він радується в таких дітях. Я склонився, я молю: Боже, я хочу, я не знаю. Поможи мені, укажи мені путь. У нас вже була групка в таборі віруючих із братів харизматом. Но мене щось не тягло туди. Я не мог то, я не мог то переносити. Я сказав: Боже, тільки не туди указуй мені путь. Я почти до утра молився. А на утро так мало приліг, і у мене сон. Бог указує мені в сні молитвений дом, одно село, де я ніколи туди не ходив. Я на утро встав і думав: може, то ну, буває много сни. Може, то тільки так, за те, що я тільки подумав про Бога. Ето мені в голові було, і об этом я сон мав. Но все равно Дух Святий побуждав, я почав спрашувати: ви не знаєте тут поблизості, десь віруючий дом молитвений єсть? Один брат каже: єсть. Я знаю, тут недалеко, через ліса, є молитвений дом. Ти мені покажеш, я тобі заплачу. Він каже: не треба мені гроші, я тебе відведу туди. Брати і сестри, прийшла неділя, і я йшов з тим братом до молитвеним. Коли я йшов туди, і я видів ці міста точно так, як я в сні видів. Я кажу: я видів ето дом молитвений в саду. Да, он там, он так і знаходиться. Знаєте, брати і сестри, подо мною почали ноги трясти. І я видів, що я мав контакт з живим Богом. Амінь, алілуя! І коли я йшов в цьому до молитви, а Дух Святий сказав дітям: дитя моє йде сюди, дитя йде сюди. Вони вже ждали, але вони не знали, що
чорне дитя йде. Вони ждали білого, тому що браття були не з циганова, з українців. А коли я відкрив двері, вони, навірно, ще ждали. Може, друга дитя, але не тільки не чорна, може, біла зайде. Ні, а іменно Христос занав чорну дитя, тому що Бог пострадав і за чорних, і за білих. Амінь. Такий наш Бог. Він хоче всім спасіння дати. І проповідь йшла там. І брат закінчив проповідь, сказав: Боже, є душа, яка хоче покаятися. Я підняв руки. Я хочу. Ну, я хочу сразу і водної прийняти. Я хочу сразу водної. Всі улибнулися. Всі порозуміли, що як подивилися українці на цигана. Тяжко цигана віруючий буде. Ліг спати перший день віруючий, в завіті з Господом, радуюся. Вечером обратно сновидення, обратно до молитвини, обратно туди йти, куди Господь направив. І я почав посвячати служення у братів п'ятидесятників, там, де Бог мені вказав сні первої. Браття харизмати обідалися. О, каже, позирай, ми водною, а вон сразу. Браття п'ятдесятники у нас беруть рибу із відра прямо руками. Ми почали посвячати, мені було хорошо, хоч воно було далеко від нас. І дорога там транспорт не їздив. А я радосно йшов цей путь, тому що я мав велику радость. Один раз я прийшов на служення, і Дух Святий заговорив до мені: «Син мой, я ізбрав тебе, щоб ти був служителем і світлом в таборі проповідував слово моє». Думаю, Боже, сестра не знає, що я неграмотна. Як ця сестра від себе говорить, що я повинен проповідувати слово, я вже неграмотний. А Дух Святий зразу заговорив: «А ти що сумніваєшся? Разве я не силен установити тебе? Я буду пробуждати тебе і буду навчати, браття і сестри». Часто ми, коли Господь дещо скаже, ми сразу не розуміємо. Часто ми бачимо видіння і не розуміємо. А проти проходить время, ми порозуміємо, мені було це відкрито. Мені було сказано так. Я думав, що іменно лично Господь прийде і буде вчити мене слова з Біблії. Я пробуждався вечором, думав, що Господь уже зове. Я виходив і молився. Я молився, я ждав Господа. Я ждав, що прийде Христос, стане передо мною і буде говорити мені: скажи такі-такі букви. Так, так, скажи, називай. От така буква, така буква, така буква. Я ждав. Я до утра молився. Жінка уже банувала, що сказала мені: покайся. Вона каже: знаєш, я тобі признаюся, хорошо, ти не п'єш, ти все залишив, але я банув, ти щось соловов тобі погано. Ти до утра, сніг, мороз, ти стаєш на дворові, молишся, ти ждеш Бога. Да, я жду, він обіцяв, і я жду його. Но Бог не так любив, брати і сестри. Бог не так любив. Бог послав старенького брата, 82-річного брата, з одного міста, де він був, в селі, один віруючий. І він читав мені день і ніч Біблію. Він указував мені слова. І ви знаєте, коли сила Духа Святого навчає, це не школа мірська, ні. Це не школа, де можуть сказати тисячу раз, скажи цю букву, і ти не знаєш сказати. А Дух Святий не так робить. Ні. Він говорив, читав, я запам'ятав, він указував мені слова. Я з цими словами, з одним віршком, одним буквом, я спав, вставав, щоб не забути ці букви. Брати і сестри, пройшов термін. 9 років, в коротких словах. У нас молитвений дом. У нас молитвений дом. У нас браття не тільки з сану, члени церкви, українці. Амінь, я дякую Богу. Бог наповнив дом молитвений. Бог дав слово його. І ви, якщо ви хтось думає, що Бог не силен, може любу главу сказати: брат, прочитай ту главу, я прочитав вам любу главу, щоб ви увіділи, що Бог є живий, амінь, що Бог є всемогущий, що Бог із ніщо робить щось, ібо Бог не мудро я збрав цього міра. Брати і сестри, чому це так?
прийшов Христос своїм, свої вони прийняли. Простий рибак Петро. Я думав, що він не був велика, грамотна людина. Ні. Брати, сестра, хай Бог благословить нас. Хай Бог поможе нам, щоб ми надалі йшли. Якщо є на тому місці душа, яка може думає, що у ній все хорошо. Ні, в тебе не все хорошо. В тебе буде хорошо, якщо ти покаєшся, і якщо ти відкриєш серце, там Христос вийде, Дух Святий буде, і у тебе буде хорошо, тому що Он тільки може зробити твоїй житті хорошо. Він не зробив мені, він не зробить і тобі. Хай Бог благословить нас. Амінь. Мрак сустился над всей землей, зло свирепствует яростно, люди в страхе от ужаса, ожидая конца. Но для нас словом истины Бог давно открыл истину, хоть кричит враг неистово, наша цель нам ясна. Церковь Божья, ты всегда служи Богу искренно, побеждай ложь истиной, царство тьмы опустошай. Шествуй ты воинственно, цепи разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указывай. Посмотри же вокруг себя, ниви ждут своего жнеца, каждый колос ты подними, к правде путь укажи. Столько много еще труда, мы почти у заката дня. Подвязайся, брат и сестра, уже вечность видна. Церковь Божья, ты всегда служи Богу искренно, побеждай ложь истиной, царство тьме опустошай. Шествуй ты воинственно, цепи разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указывай. Последняя впереди, так не будь где-то позади. Лезь в свои руки, возьми скорей, сердцем ты не робей. Ты помазана побеждать, не сдаваться, но наступать. Дух Господень, вина тебе, помни это везде. Церковь Божья, ты всегда служи Богу искренно, побеждай ложь истиной, царство тьме опустошай. Шествуй ты воинственно, цепи распада разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указывай. Церковь Божья, ты всегда служи Богу искренно, побеждай ложь истиной, царство тьме опустошай. Шествуй ты воинственно, цепи распада разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указывай.
My body is cold, but my heart is hot. Моє тіло замерзло, але моє серце горить. And when I look at you, і коли я дивлюся на всіх вас, I see an army filled with fire. Я бачу тут армію, яка наповнена вогнем. I see men and women of God. Я бачу мужів Божих і жінок Божих. That are committed to the gospel. Які посвятили своє життя ради Євангелія. That are committed to do whatever it takes. Які присвячені робити те, що потрібно. To see God's will brought to this place. Щоб Божа воля прийшла на цю землю. Амін. This morning we have heard some wonderful testimonies. І сьогодні вранці ми вже чули дуже багато чудових свідоцтв. So what I'd like to do this today is to share something from the Word of God. І що я хочу зараз робити, це поділитися з вами Слово Божого. I want to share a strategy. І я хочу поділитися про одну стратегію. Something very practical. Про щось дуже практичне. Something that you can use in your life every day. Те, що ви зможете використати в своєму житті кожен день. Now let me ask you. Я хочу задати вам питання. Do you have goals in your life? Чи є в вашому житті якісь цілі? There are those things that God has put on your heart. Щось таке, що Бог поклав вам на ваше серце. Things that you want to accomplish for the kingdom. Щось, що ви хотіли би зробити ради Царства Божого. Things that you want to see God do in your family. Щось, що ви би хотіли, щоб Бог зробив в вашій сім'ї. And they're very important. І це щось дуже важливе для вас. And they're deep in your heart. І воно глибоко в вашому серці є. Do you have these things in your life? Є щось таке в вашому житті? Амінь. Амінь. Well, I want to tell you. Я хочу вам сказати. That the devil. Що диявол? He does not want you to achieve those things. Він не хоче, щоб ви цього досягли. He wants to see us live weak lives. Але він хоче, щоб ми жили слабким життям. And he wants us to quit. І він хоче, щоб ми кинули це все. He wants us to quit before we achieve the prize. Він хоче, щоб ми перестали це робити ще до того, як ми цього досягнемо. And I know that some of you. І я знаю, що дехто з вас have been working towards a goal. Ви старалися досягнути тої цілі. You've been trying to build your ministry. Ви намагалися служити Богові. You've been trying to create a business. Ви намагалися, можливо, щось в бізнесі досягнути. You've been trying to build a strong family. Ви, можливо, намагалися збудувати сильну сім'ю. But you feel in your heart. Але десь в своєму серці. Tired. Ви втомилися. And you feel weary. Ви вже не маєте цієї енергії. And you want to give up. І вам вже хочеться здастися. You remember this feeling? Можливо, пам'ятаєте це відчуття? This morning I want to talk from a passage in Nehemiah. Але сьогодні я хочу поділитися з вами місцем писання з книги Неємії. How many of you are familiar with Nehemiah? Хто з вас чув про Неємію? Nehemiah worked for the king. Неємія, він працював для царя. And he was the cupbearer for the king. І він був чашоношець. Which means that he tasted the king's food. Тобто йому була довірена ця відповідальність спробувати їжу царя. And he drank before the king would drink. І перед тим, як цар випив щось, він перший пив. So if the food were poisoned. І тому, якщо та їжа була отруєна, it would kill Nehemiah. В першу чергу Неємія мав би померти. But it wouldn't touch the king. Але царя до царя би це не дійшло. And the Bible says that one day Nehemiah learned some news about Jerusalem. І Біблія каже, що одного дня Неємія дізнався дещо про Єрусалим. He heard that God's city. Він дізнався, що Боже місто was broken down. Воно є розбите. That the wall that surrounded the city was in shambles. Що стіни, які оточували місто, вони розвалені. And when he heard this news. І коли він це почув, his heart was broken. Його серце розбилося. And he wept before God. І він плакав перед Господом. You see, the wall of a city is very important. І бачите, стіна дуже важлива навколо міста. That wall protected the Jews from their enemies. Тому що цей мур, він оточував місто, він захищав від ворогів місто. But it was also significant. Але також він був важливий. Because it was a symbol of the strength of the city. Тому що він символізував силу того міста. It was a symbol of the blessing of God upon that city. Це був символ Божого благословення над тим містом. And when he learned that that wall was torn down. І коли він почув, що ці мури розвалені. His heart was broken. Його серце було розбите. And so he went to the king. І він пішов до царя. And he did something very dangerous. І він зробив щось дуже небезпечне.
He went to the king with a sad face. Він став перед царем з сумним обличчям. It was foolish to go to the king with a sad face. І це було глупість так прийти перед царем. Because the king could quickly say, "Off with your head." Тому що цар би міг сказати знести йому голову. For coming into my presence in sadness. За те, що він посмів так прийти в його присутність. But instead the king said, "Nehemiah." Але замість того цар сказав Неємія. "Why are you sad?" Чому ти сумний? "What's the matter?" Що сталося? And Nehemiah said, "King." І Неємія каже царю: "How can I be happy?" Як я можу бути щасливий? "When the wall around my city is broken down." Коли стіни навколо мого міста розвалені. "There are those of you." І є дехто з вас тут. "That have areas of your life." Де є області в вашому житті. "They're like the wall of that city." Які схожі на мури того міста. "It's broken down." Вони розбиті, розвалені. "And in your heart." І в своєму серці. "You have sadness." Ви також сумуєте. "Until that wall is restored." Аж поки ця стіна вона не відновиться. So Nehemiah asked the king. І Неємія попросив царя. He said, "King, can I go back to my city?" І він сказав царю: "Можу я повернутися в своє місто?" "And rebuild that wall." І чи можу я відбудувати цю стіну? And the king said, "Yes." І цар каже: "Ти можеш це зробити." And he sent Nehemiah. І він послав Неємію. So Nehemiah arrived in Jerusalem. І Неємія приходить в Єрусалим. And the Bible says that he surveyed the wall. І Біблія каже, що він оглянув стіну. And he saw the rocks everywhere. І він повсюди побачив каміння. And he prayed. І він помолився. He woke up the next morning. Наступного ранку він прокинувся. And he spoke to all of the people. І він почав розмовляти з людьми, які там були. And he said, "Together we can rebuild this wall." І він каже: "Разом ми зможемо відбудувати цю стіну." If we are willing to work hard. Якщо ми будемо важко працювати. If we're willing to stand together as one. Якщо ми готові бути єдині в цьому. We can restore the strength of our city. То ми зможемо підняти силу нашого міста. We can rebuild this wall. Ми зможемо відбудувати ту стіну. And that is just like us. І так само в нашому житті. Because together. Тому що разом. If you and I will stand. Якщо ми з вами будемо разом стояти. If we'll trust God. Якщо ми разом будемо довіряти Богові. We can rebuild this nation. То ми зможемо відбудувати цю країну. We can see the presence and the glory of God come on our city. Ми зможемо побачити, як слава Божа буде сходити на наші міста. If we'll rebuild the wall. Якщо ми будемо відбудовувати стіни. So the Bible said the people had a mind to work. І Біблія каже, що в людей було на серці робити цю роботу. And each one began to build brick upon brick. І кожен почав будувати цеглина за цеглиною. And they worked day and night. І вони працювали день і ніч. But the Bible says. Але Біблія каже. That they had some enemies. Що в них були вороги. And when the enemies saw that they were rebuilding the wall. І коли ті вороги побачили, що вони відбудовують мури. They began to cast insults at the workers. Вони почали ображати тих будівельників. They said, "All these Jews." Вони кажуть: "О, ті євреї." They can't rebuild this wall. Вони не зможуть відбудувати цю стіну. Who do they think they are? За кого вони себе вважають? Will God actually accept their sacrifices? Чи Бог буде приймати їхні жертви? But with all of the insults. Але незважаючи на всі ці образи. They continued to build. Вони продовжували працювати. I want you to understand. І я хочу, щоб ви розуміли. Then when you begin to build for God. Що коли ти почнеш щось будувати для Бога. When you begin to build your church. Коли ти почнеш будувати свою церкву. When you build your family. Коли ти почнеш будувати свою сім'ю. When you work for God. Коли ти будеш працювати для Бога. Enemies will rise up. Вороги почнуть виступати проти тебе. And they will insult you. І вони будуть ображати тебе. And they will say your work is no good. І вони будуть говорити, що твоя робота вони ні на що не придатна. And they will tell you it's impossible to succeed. І вони скажуть, тебе все рівно нічого не вийде. And I tell you now. Але я хочу вам сказати. When you hear these words. Що коли ви будете чути ці слова. Raise your hands to heaven. То підніміть свої руки до небес. And say praise God. І скажіть слава Богу. The devil is scared. Тому що диявол буде боятися. Because he knows the work of God is going on. Тому що він знає, що Божа робота вона звершиться. And they continued to work. І вони продовжували працювати. This is biblical. І це те, що Біблія говорить. That in spite of opposition. Що незважаючи на опозицію. We continue to work. Ми повинні продовжувати працювати.
But when the enemies found that their insults were not working, але коли ворог побачив, що їхні образи не діють, that the people continued to work, що люди все рівно продовжують працювати, they increased their attack, вони збільшили свої атаки. And no longer were they just talking, і вони вже не почали просто говорити слова, but then they began to threaten, вони почали погрожувати їм. And they said that they were going to come and kill the Jews. І вони сказали, що вони прийдуть і повбивають їх. That if they kept building, що якщо вони будуть продовжувати будувати, they would destroy them, то вони їх знищать. And here's what happened. І що сталося? The people began to hear the threats. Люди почали чути ті погрози. And the workers began to become discouraged. І працівники, вони почали впадати в відчай. And they began to get afraid. Вони почали боятися. And they said, if we build this wall, they'll kill us. І вони сказали, якщо ми будемо продовжувати будувати, нас повбивають. And now the problem got worse. І зараз ще більше стало проблем. Because instead of just the enemies out there making threats, тому що ворог не просто десь там далеко погрожує, the workers began to believe it. Вже самі робітники почали сумніватися і повірили цим погрозам. And the workers began saying to one another, і вони вже самі між собою починають говорити, we can't finish this job. У нас же нічого не вийде. There's too much work to do. Занадто багато роботи перед нами. And if we do finish it, але якщо і закінчимо ту роботу, they might kill us. То вони нас повбивають. I want you to understand. І я хочу, щоб ви розуміли. When you work for God, що коли ви трудитесь для Бога, and when you get serious about His kingdom, і коли ви серйозно робите цю роботу для Божого царства, and the wall begins to go up, і ця стіна починає підніматися, the enemy will raise his attack, ворог ще більше буде посилювати свої атаки, he will try to put fear into your він буде сіяти страх в ваше серце, and even those around you, і навіть в тих, хто навколо вас знаходиться, even your friends, навіть ваших друзів, even your co-workers, навіть ваших співпрацівників, even your brothers and sisters, навіть і братів і сестер, they will begin to become afraid, і вони будуть боятися, they will begin to whisper, вони почнуть шептати, we can't do this, нас нічого не вийде. You see, when you began on that track, і знаєте, коли ви починаєте йти такому напрямку, when you started to build, коли ви починаєте будувати, you had a dream in your mind, коли у вас якась мрія в вашому серці, you saw in your mind what you wanted, ви щось побачили, щось таке, що ви хочете досягнути, but as you began to work, але як ви працюєте, and you've worked very long and very hard, і ви вже довго і довго працюєте, і тяжко працюєте, now you see what's left to be done, і ви бачите ще скільки роботи попереду, and instead of a dream, і замість того, щоб бачити далі, куди рухатися, you see the reality of all of the work. Ви більше бачите всю ту реальність, скільки роботи потрібно зробити. And when the Jews saw all the rocks, і коли всі ті євреї бачили, ще скільки каміння залишається, and all the low spots in the wall, скільки ще є прогалин в тій стіні, their eyes left the dream, їхні очі відвернулися від того бачення, яке вони бачили, and they focused on the problem, і зосередилися на проблемах. And when your eyes leave the dream, і коли наші очі відвертаються від нашого покликання, and they focus on the problem, і зосереджуються на наших проблемах, that's when your heart becomes heavy, тоді наші серця, вони пригнічуються, and that's when you want to quit, і тоді ми хочемо кинути цю роботу. But Nehemiah had a plan. Але в Неємії був план. He had a great secret. В нього був особливий секрет. And this is the secret. І ось чому заключався той секрет. That if you and I can learn, що якщо ми з вами можемо навчитися, we can accomplish anything that God puts in our hearts to do. Того секрету, то ми зможемо досягнути те, що Бог дав нам зробити. Would you like to know what that secret was? Ви хотіли б знати цей секрет? Амін. This is what he did. І ось що він зробив. He called all of the people together. Він скликав весь народ. And he gave them the secret. І він дав їм цей секрет. He started out with this. І він почав з того. He said, що сказав, don't be afraid. Не бійтесь. Don't be afraid. Найперше, не бійтесь. Remember your God. Але пам'ятайте про свого Бога. And fight for your brothers and sisters. І боріться, воюйте ради своїх братів і сестер. In those three things, і в цих трьох речах, he gave them an answer to accomplish anything. Він дав їм відповідь, як можна досягнути будь-якої цілі. He said, don't be afraid. Перше, це щоб не боятися.
Now why shouldn't the Jews be afraid? І чому в них не повинно було бути страху? I'll tell you. Я скажу вам чому. They didn't have to be afraid. Не тому. Because they were on God's business. Вони не повинні були боятися, тому що вони були на Божій стороні. They were doing what God said to do. Вони робили Божу справу, яку їм Бог доручив. And the God of the universe. І що Бог цілого Всесвіту. The great King of Kings. Великий цар царів. The Holy One of Israel. Святий Ізраїля. The God that said, "Let there be light." Бог, який сказав, нехай станеться світло. He was standing at their side. Якщо він був на їхній стороні. And he was fighting in their behalf. Якщо він бореться за них. And they didn't have to be afraid. То їм не треба нічого боятися. And I tell you. І я хочу вам сказати. That when you are working for God. Що коли ви трудитесь для Бога. And trouble rises up. І починаються проблеми. And the circumstances look frightening. І обставини лякають вас. God says to you. То Бог каже і вам. Don't be afraid. Не бійся. God is with you. Тому що Бог з тобою. And if God is for you. Якщо Бог за тебе. Then who can stand against you? То хто може встояти проти тебе? Nothing can stand against you. Нічого не може встояти. Nothing can overcome the hand of God. Ніщо не може тебе перемогти. When you walk with him. Коли ти ходиш з ним. Amen. Second point. Друга річ. He said, "Remember your God." Він сказав: "Пам'ятай свого Бога." Remember your God. Пам'ятай свого Бога. Brothers and sisters. Брати і сестри. This is such a powerful word. І це дуже сильне слово. Do you remember in Deuteronomy? Пам'ятаєте в книзі Повторення закону? The Jews were getting ready to possess the promised land. Євреї, вони мали вже війти в обітовану землю. And God spoke to them. І Бог говорив їм. And he said to Joshua. І він сказав Ісусу Навину. He said, Joshua. Він каже: "Ісусе Навине, you are going to come against some people. Проти тебе постануть люди. And some nations. Народи. And some mighty armies. І сильні армії. And when you look at them. І коли ти будеш на них дивитися. You are going to think. То ти подумаєш. Oh, we're small in their sight. Ми такі малі в їхніх очах. They are mighty and we are weak. Вони набагато більші, а ми такі слабі. And when you see those great armies. І коли ти побачиш ці всі великі армії. I want you to remember your God. То в той момент я хочу, щоб ти пам'ятав свого Бога. Remember how he delivered you from Egypt. Що в той момент ти згадав, як він визволив тебе вже з Єгипту. Remember how he parted the Red Sea. Що в той момент ти згадав, як він розділив Червоне море. Remember how you walked through on dry land. Що в той момент ти згадав, як ти пройшов через суху землю. Remember how he has fought on your behalf. Що в той момент ти згадав, як він воював за тебе. When you remember your God. І коли ти все будеш все пам'ятати. Strength will rise up. То в тебе підніметься сила. Because your eyes will not be on the problem. Тому що твої очі вже не будуть дивитися на проблему. Your eyes will be on your king. Але твої очі будуть звернені на царя. And if God before you. І якщо Бог за тебе. Who can stand against you? То хто може встояти проти тебе? Амінь. Амінь. This is why David was so powerful. І саме тому Давид був настільки сильний. You know the story of David and Goliath. І ви знаєте добру історію про Давида і Голіафа. David was delivering some cheese to his brothers. Як Давид просто прийшов, щоб принести їжу братам. And he comes into this valley and there is the army of the living God. І в долині він побачив, як армія живого Бога. Standing across from the Philistines. Стояла напроти філістимлян. And for one month. І цілий місяць. Every single day. Кожен день. This mighty warrior Goliath. Цей сильний воїн Голіаф. He was 9.5 feet tall. Який був дуже високого росту. And he came out. Виходив. And he insulted the people. І ображав Божий народ. He insulted their wives. Ображав їхніх жінок. He insulted their children. Ображав їхніх дітей. And he insulted their God. І ображав їхнього Бога. And David heard this. А Давид все це почув. And he couldn't believe it. І він не міг повірити. He was just a boy. Він був ще хлопцем. But he could not stand to hear this man speaking blasphemy against God. Але він не міг слухати, як цей чоловік говорить богохульство проти Бога. And he looked around at all these warriors. І він подивився на всіх тих воїнів. He said, "Why are you letting this guy talk about us?" І він каже: like "Чому ви йому дозволяєте так ображати?" "Why are you letting him speak about our God like that?" Чому ви дозволяєте йому говорити проти нашого Бога? "Why don't you go fight this man?" Чому ви не воюєте з ним? But all of the Jewish soldiers. Але всі ті воїни єврейські. They were frightened. Вони боялися. They were trembling. Вони тремтіли.
They said, "Haven't you seen this man?" Вони кажуть: "Ти що, не бачиш цього чоловіка?" "Haven't you seen how big he is?" Ти не бачиш, наскільки він великий? And then David looked at him. Але Давид подивився на нього. And instead of seeing a 9.5-foot tall giant, і замість того, щоб бачити цього величезного велетня, David looked lower. Давид дивився нижче. And what he saw, і те, що він бачив, was an uncircumcised Philistine. Це те, що це був необрізаний філістимлянин. He saw a man that raised himself up against the army of God. Що це була людина, яка виставила себе проти Божої армії. He saw a man that did not walk in God's protection. Він бачив, що це людина, яка не має Божого захисту. He saw an enemy of God. Він бачив, що це є ворог самого Бога. And he, instead of seeing how big Goliath was, і замість того, щоб бачити висоту того Голіафа, he saw how big God was. Він бачив велич Бога. And then David did what I'm telling you to do today. І тоді Давид зробив те, про що я вам говорю сьогодні, ми можемо зробити. His friends came to him and they said, "David." Його друзі прийшли і сказали: "Давид, you can't fight this guy. Ти не можеш з ним воювати. He's too strong. Він занадто сильний. He's too big. Він занадто великий. He's too mean. Він занадто злий. You're just a boy. А ти ж хлопець. And he's been a warrior ever since he was a boy. І той він воював ще з самого дитинства. And then David remembered. Але тоді Давид згадав. He remembered those nights. Він згадав ті вечори. Laying out under the stars. Де він був перед зорями небесними. And enjoying the greatness of God. І коли він бачив цю велич Бога. And he remembered when a bear came. І він пам'ятав, коли приходив ведмідь. And that bear took one of his sheep. І забирав вівці. And he chased that bear down. І як він міг гнатися за цим ведмедем. And he rescued that sheep from the mouth of the bear. І рятувати вівцю з пащі того ведмедя. And he knew that it was God's power. І він знав, що він це робив в Божій силі. That saved that sheep. Що в Божій силі він міг врятувати ту вівцю. And then he remembered a lion. Тоді він згадав про лева. A mighty lion had come and taken one of his sheep. Про лева, який забирав тих овець. And this boy, і цей хлопець, remembered his God, пам'ятав свого Бога. And he went after that lion. І він ішов за тим левом. The lion didn't chase David. І лев не біг за Давидом. David chased the lion. Давид біг за левом. And he rescued that sheep. І він рятував ту вівцю. From the jaws of death. З пащі тої смерті. And then he looked at Goliath. І тоді він вже дивився на Голіафа. And he said, "Gentlemen." І він каже: "Пане, you don't have to be afraid of this вам guy не треба вже боятися anymore. Його. Because God has delivered me from the jaws of the lion. Тому що той Бог, який визволив мене з пащі лева. And he's delivered me from the jaws of the bear. Який визволив мене з пащі ведмедя. And this guy, то цей чоловік, this monster, цей великий монстр, he will die just like the lion. Він так само загине, like як той лев і як той ведмідь. I'm going after him. І я його переможу. Excuse me while I go get a bag of rocks. Але вибачте, я ще мені треба збігати і взяти сумку з камінцями. Amen. David remembered. І Давид пам'ятав. And when you and I remember, і так само, коли ми з вами згадуємо і пам'ятаємо, when we remember what God has done for us, пам'ятаємо, що Бог вже зробив для нас, when we remember who we are, коли ми пам'ятаємо, хто ми є, when we remember that you and me, коли ми пам'ятаємо, що ми з вами, we have been called by God, ми покликані самим Богом, we've been given his name, що він дав нам своє ім'я, he calls us the apple of his eye, і він каже, що ми як зіниця його ока, we're hidden underneath the shadow of his wing, що ми закриті його крилами охорони, he's called us holy, що він покликав нас бути святими, he's called us righteous, він покликав нас бути праведними, he's made us complete in him, і він нас робить досконалими в ньому. Next time, і наступного разу, trouble rises up, коли перед вами стають проблеми, and you begin to be afraid, і ви починаєте боятися, and the devil says, "Who do you think you are?" І диявол каже: "Хто ти думаєш, ти такий?" Here's what your answer should be. Ось що ви повинні йому відповісти. Who do I think I am? Хто я думаю, я є? I think I'm a child of the king. Я дитина царя. I think that the great God of the universe, великий Бог Всесвіту, called me, покликав мене. I think his blood flows through my body. І його кров омила мене.
I think that I am the apple of his eye. І я є зіниця його ока. I think I am hidden beneath the shadow of his wing. І я є закрита його крилами охорони. I think I can do all things through Christ. І я можу зробити, досягнути всього через Христа, який мене зміцняє. Who am I? Хто я? I'm a Christian. Я є християнин. And I stand with my God. І я стою перед своїм Богом. Амінь. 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 All right. Is that a good teaching for you? Це добре вчення для вас. Yes, will you put that into practice? Але ви зможете його застосовувати. Now I have one more thing. І ще одну річ хочу сказати. Because I would never want to leave this meeting. Тому що ніколи не хочу йти з такого зібрання. With the possibility. Без можливості. That some of you might not know this God we've been talking about today. Щоб дати комусь, хто, можливо, ще не знає цього Бога, про якого ми говоримо сьогодні. In fact, I believe that there are those of you today. Я вірю, що тут є люди. You've been hearing about this Jesus. Хто, можливо, вже чув про Ісуса. You've heard about how he's changed these men's lives. Ви чули про те, як він міняє життя людей. And yet you don't know him for yourself. Але ви ще самі його не пізнали. And I want you to understand. І я хочу, щоб ви зрозуміли дещо. That this Jesus Christ, що той Ісус Христос, he is calling out your name today. Він сьогодні кличе і твоє ім'я. Because today is the day of salvation. Тому що сьогодні є день спасіння. The Bible has told us. І Біблія говорить нам. That every single one of us. Що кожен з нас. That means all of us in this crowd. Тобто кожен, хто тут стоїть на цьому місці. We have all sinned. Всі ми згрішили. We all fall short of God's glory. Усі ми відпали від Божої слави. And every one of us. І кожен з нас. Deserves to pay that price for our sin. Заслуговує заплатити ціну за свої гріхи. And that price. І ця ціна. That is eternity in hell. Це є вічність у пеклі. I realize this is a hard saying. І я усвідомлюю, що може це важко почути. But this is truth. Але це є правда. Heaven and hell rest in the balance. Небо і пекло, між ними є такий баланс. The Bible says there is only one way for forgiveness. І Біблія каже, є лише один шлях до спасіння. It's not by being a good person. І не через те, що ти просто будеш добренькою людиною. It's not from coming to church. Не через те, що ти просто будеш ходити в церкву. It's not even by being baptized. Не просто навіть через те, що ти охрестишся. It's not by being reading a Bible. Чи через те, що ти будеш Біблію читати. It's by giving your heart. Але коли ти віддаш своє серце. Laying down your life. Коли ти віддаш своє життя. And allowing Jesus Christ. Богові і дозволиш, щоб Ісус Христос. To take control of your life. Почав керувати твоїм життям. And making him your Lord. Коли він стане твоїм Господом. And God is calling you to that. І Бог сьогодні кличе тебе до цього. And until that happens. Поки це не станеться, nothing else matters. Нічого інше не має значення. Two summers ago, два літа тому назад, I was in Spain, я був в Іспанії, and I was swimming in the ocean. І я там плавав в океані, and we swam very far out, і ми далеко відплили від берега. And the current of the ocean got a hold of me. І там океанський потік захопив мене. And it pushed me so far from shore. І настільки мене далеко відніс від берега, that I couldn't see the beach any longer. Що я вже берега навіть не бачив. And I began to get tired. І я вже почав втомлюватися. And I couldn't breathe. Я вже не міг дихати. And I realized. І я зрозумів, that if I didn't get help, що зараз якщо мені не допоможуть, that I was going to drown. То я потону. And there was another man with me. І зі мною був ще один чоловік. And he was a very strong swimmer. І він був дуже хороший плавець. And I began to sink. І я вже почав тонути. But my friend didn't know. Але мій друг не знав. And to be honest with you. І якщо скажу вам чесно. I was embarrassed. Мені було соромно. I didn't want him to know. Я не хотів, щоб він знав. That I was drowning. Що я тону. And finally. І нарешті. I cried out. Я просто почав кликати. I said, "Help." Я сказав, поможіть. He turned his head. І він повернувся. He said, "What's the matter?" Він каже, що з тобою? I said, "I can't make it." Я кажу, я вже не можу плисти. I can't make it back to shore. Я вже не допливу до берега. I'm gonna drown. Я потону. Will you help me? Ти можеш мені допомогти? And that man swam to me. І він підплив до мене.
And he laid me on my back. Він поклав мене на спину. And he put his arm around me. Він огорнув мене своєю рукою. And gently. І тихенько. He swam me back to shore. Потягнув мене до берега. And as I floated and he swam. І як він плив, а я просто він тягнув мене. I realized that for me. То в той момент я зрозумів. My eternity. Що моя вічність. Was right next to me. Була поруч зі мною. I was moments away. Я був за один момент. I'm a young man. Я ще був молодий. And I thought that my death was far into the future. Я думав, що моя смерть десь там далеко. I thought eternity was way out there. Я думав, що вічність ще далеко попереду. And I had all kinds of time. І в мене ще багато часу. But I realized that day. Але тоді в той день я зрозумів. That every day. Що кожен день. Eternity is right next to us. Вічність поруч з нами. We are just one step away from that. І ми лише один крок від тої вічності. And God can take us at any moment. І Бог може взяти нас в будь-який момент. I heard the story of a man. Я чув історію про одну людину. A very good friend of mine tells this story. Мій дуже хороший друг розповів мені цю історію. He was preaching at a crusade exactly like this. І він проповідував на такому зібранні, як тут на сьогодні. And he gave an altar call. І він закликав людей до покаяння. And he invited all of the lost to come forward. І він запросив тих, хто ще не спасені, щоб вони вийшли наперед. And they came, they flooded forward. І вони вийшли. But one young man, але один молодий чоловік, maybe 20 years old, може 20 років йому було, stood there and they prayed the prayer to ask Christ. Він там стояв і вони молилися молитвою, to become their Lord and Savior. Щоб Христос став Господом їхнього життя. And he made eye contact with that man. І він просто дивився в очі тому чоловікові. And then he closed his eyes and he began to pray. І тоді він просто закрив свої очі і почав молитися. And when he opened his eyes, і коли він відкрив свої очі, that young man was down on the ground. То той молодий чоловік лежав на землі. At first he thought, і перше він подумав, the power of God, можливо, Божа сила зійшла і торкнулася його, він впав. And then he realized, але потім він зрозумів, he wasn't sleeping. Що він не просто спав. That young man, цей молодий чоловік, he died at the altar. Він на тій молитві він помер. My friend said he wept. І мій друг сказав, що він заплакав. And he cried out, God, how could you let this happen? І він сказав, Боже, як ти міг допустити таке? How could this man die at my meeting? Як цей чоловік міг померти на моєму зібранні? And God the Father whispered in his heart. Але Бог проговорив до його серця. He said that man came to that meeting lost. Він сказав, той чоловік прийшов на те зібрання не спасенним. That man came to the meeting facing a future of eternity in hell. Він прийшов на те зібрання і перед ним була вічність в пеклі. But 3 seconds before his life ended. Але за 3 секунди до смерті. That man crossed the threshold. Той чоловік переступив ту межу. And he entered into the arms of Jesus. І він прийшов в обійми Ісуса. And now he's with me. І зараз він тепер зі мною на небі. And I'm calling to you today. І сьогодні я кличу до вас сьогодні. There are those today. Тому що тут є сьогодні люди. That God is calling you to cross that line. Що Бог сьогодні тебе кличе переступити ту межу. To make your stand for Jesus. Щоб сьогодні ти встав поруч з Ісусом Христом. To turn away from your sin. Щоб сьогодні ти відвернувся від гріха. And to allow Jesus to be your Lord. І зробив Господа Ісуса твоїм Господом. Now here's what we're going to do. І ось що ми зараз робимо. I'm going to ask you all to pray. Я зараз попрошу, щоб ми всі молилися. And while we pray, як ми будемо молитися, I'm going to ask anyone in this audience, я хочу запросити тих, хто є тут, to raise their hand, щоб вони підняли руку, and make a commitment to Jesus Christ. Тих, хто хочуть посвятити своє життя Ісусу Христу. Brothers and sisters, і брати і сестри, pray for the lost. Моліться зараз за неспасенні душі. Ask the Spirit of God to stir up their hearts. І просіть, щоб Дух Божий побуджував їхні серця. Ask the Holy Spirit to draw them in. Просіть, щоб Дух Божий притягував їх. Pray for the lost now. Моліться зараз за неспасенних. Pray that God will give them courage. Моліться, щоб Бог дав їм сміливість. Glory to you, Jesus. Ми молимося, брати і сестри, хай Дух Святий працює. Він розпочав працю, він її продовжує, вже руки піднімаються. Де ти є, може, самозадню, може, це останній шанс сьогодні для тебе.
Відчини двері для Ісуса. Алілуя, Він Алілуя. Тебе чекає. Хто ще є не спасений, підніміть свої руки. Хто хоче, щоб Бог простив його гріх. Не піди з цього місця, не примирившись з Богом, проходьте сюди ближче. Дайте можливість, там підняли руки, пускайте їх, пускайте. Дайте можливість, а ми молимося, брати, сестри, хай Дух Святий продовжує свою працю. Алілуя. Дайте можливість проходити. Пускайте їх, хай вони проходять. А ми молимося, брати, сестри, хай Дух Святий продовжує працю. Алілуя. Ідуть ті, яких сьогодні кличе Господь. Аве Отче. Алілуя. Крові Ісуса Христа спасає сьогодні. І чорних циган. Алілуя. Дивіться, ця жіночка впала на коліна. Алілуя. Каже, ніхто не просив, чому Дух Святий працює. Алілуя. Тебе є. Може, гріх тебе стомив уже до краю, не знаєш, що далі робити. Піднімай руку, проходь сюди. Сьогодні двері спасіння відчинені. Може, ти дійсно всього-навсього один момент. Один момент між тобою і вічністю. Тебе чекає Господь. Іде молитва, брати, сестри. Іде молитва, щиро молимся. Алілуя. Хай Дух Святий продовжує працю. Де ви є, хто ще є не спасений? Чиє серце вже стомилось дияволу, сьогодні втомив тебе гріхом. Піднімай руку, йди на волю. Тебе кличе сьогодні Ісус. Чоловіки, жінки, хлопці, дівчата. Пускайте. Я дивлюся, йдуть обличчя мокре від сліз, бо їх кличе сьогодні Господь. Алілуя. Слава Ісусу! Господь вириває, Він прийшов і сьогодні списати на це місце. А ми продовжуємо молитву, Слава Ісусу! Ще там пускайте. Я чую Дух Святий, ще сьогодні має багато людей до царства навернути. Алілуя, пускайте того хлопчину, пускайте. Молимося, брати, сестри, молитва робить чудеса. Дух Святий дає волю, чуєш, кличе тебе, не упусти той момент. Може, молоде, юне твоє життя. Не дай, щоб диявол глумився, щоб він потопкав тебе, мов ту квітку. Щоб він не топкав тебе. Пускайте. Давайте можливість. Ще проходять люди, Хай Дух Святий працює. Слава Ісусу. Алілуя, ми стоїмо у боротьбі. Алілуя, сьогодні за те, щоб люди спасалися. Ми молимося, може, ще одна сльоза. Може, ще одна гаряча молитва, і Дух Святий вирве. І може вони стануть тими проповідниками, тими свідками. Ми сьогодні чули, як Бог спасає. Чуєш, чоловіче, сьогодні твій день. Алілуя. Алілуя. Давайте можливість проходити. Піднімайте руки, вас будуть пускати. Хто сьогодні хоче спасіння, відкривай своє серце для Господа. Пускайте, ще там проходять, так сміливо сюди вперед, проходьте, хто ще є не спасений, чуєш, тягар мучить, душа твоя не має покою, відчини її, двері для Ісуса, алілуя, пускайте там дівчатка, хто є, давайте можливість проходити, проходьте сюди ближче, а ми молимося, брати, сестри, це не спектакль, це не драмтеатр, а сьогодні йде дія Духа Святого на цьому місці, і все нові душі підходять, схиляються перед Богом. Пускайте там проходять. Пустіть ось там, пустіть там ще проходять. Алілуя, я знаю, сьогодні чиїсь молитви дійшли до неба. Сьогодні заспівали хори ангелів. Я знаю, ці хлопці повернуться додому. Мама зрадіє. Сини прийшли. Ось ці дівчатка, як йдуть, я знаю, не раз, може, мама не досипала ночей, ще над колискою стояла. Але сьогодні Ісус протягнув свою святу руку, вирвав їх. Алілуя. Де ви ще є? Хто ще є? Чуєш? За тебе стояла мама. Вмивалася слізьми. Сьогодні я знаю, молитви дійшли до неба. Алілуя. Пускайте, ще проходять. Не стійте на місці. Рухайте сьогодні до Ісуса Христа. Він кличе вас, чекає. Чекає, не піди сьогодні з цього місця, не примирившись. А відчини своє серце для Господа. А ми молимося, щира молитва, брати, сестри, щира молитва. Хай Дух Святий більше і більше зігріває вас. Алілуя. Де ти є? Де ти є сьогодні? Спіши сюди. Швидше сюди. Церква молиться, брати, сестри. Іде щира молитва. Хай відкриваються ці серця для Господа. Алілуя. Хвала Ісусу. Алілуя. Кого сьогодні чекає Господь?
Де він є? Кого сьогодні чекає Господь? Швидше підіймайте руки, вас пропустять, дадуть можливість пройти. А ми молимося, брати, сестри, воюємо, що Господь сьогодні дав спасіння тим людям, протягнув свою руку. Хто ще не є спасенний? Алілуя! Слава Ісусу! Слава Ісусу! Я чую, мені Дух Святий каже, є ще таки, не раз смерть дивилася в очі. Але Господь тебе помилував, бо ти ще не був спасенний, а сьогодні він чекає. Чиє ж тебе чекає? Пускай там дівчину ще проходять, ідуть молоді люди. Своє юне життя, пускайте цього хлопчину. Чуєш? Проходь сюди ближче. Кому дивилася смерть в очі, але ти ще не був спасенний, то сьогодні цей день дав Господь для тебе. Проходьте сюди. Проходьте, а ми молимося, брати і сестри. Праця Духа Святого продовжується, ідуть, число зростає, все більше і більше проходять. Ще пускайте. Алілуя, слава Ісусу за Його голгофську жертву. Недаремно Він окровавлений був. Ні, недаремно. Недаремно ті тернові шипи впилися в святе тіло. Що сьогодні ще одна душа була спасена. Алілуя, слава Ісусу. Продовжуємо молитву, брати і сестри. Хай не стихає ця молитва. Алілуя, слава Ісусу. Слава Ісусу. Я дивлюся на цих, які схилені. Сльози капотять. Чому? Бо кров Ісуса Христа за них була пролита. І сьогодні Господь протягує свої святі руки. Де ви є? Я вже буду зараз закінчувати, молимся. Хто ще є не спасений? Швиденько проходьте сюди вперед. Є такий? Є, будь ласка. Є такий останній шанс. Останній шанс. Я часто пригадую, коли один проповідник проповідував, і двоє молодих людей під'їхали на мотоциклі, і цей проповідник кликав до Божий, сказав йому, скажи їм, він каже, хлопці молоді, вас кличе Ісус. Але вони всміхнулись, і один з них газонув і рвонули з місця, недалеко від'їхали. Метрів 100 хтось закричав. На великій швидкості, не вправившись з керуванням, один прямо мертвий впав під деревом, а другий повис на тому дереві. Брати і сестри, як близько було спасіння, і як близько смерть. Не піди сьогодні з цього місця, не примирившись з твоїм Богом. Я ще таки молився, так схиляємо голову, молився. Де ви є? Чи ж не піди з цього місця, не примирившись з Богом? Проходьте сюди вперед, підніміть руку, будь ласка. А ми молимося, щиро молимося. Йде молитва, продовжуємо молитися, брати і сестри. This God is real. І Бог є реальний. He hears your cry. І Він чує ваш клич. And I know there are still those of you. І я знаю, що ще є тут люди. Who is shouting your name. І Він зараз говорить до вас. He's calling to you, come. Він кличе тебе і каже, прийди. Won't you respond today? Дай відповідь сьогодні. Don't take this chance. Не бери ще якийсь один шанс. Do not walk away. Не відходь звідси. Today is the day of salvation. Тому що сьогодні день спасіння твого. Today is your day for salvation. Сьогодні є твій день, щоб ти отримав спасіння. Today everything can change. Тому що сьогодні все може змінитися в твоєму житті. I call you in the name of Jesus Christ. І я кличу, щоб ти прийшов в ім'я Ісуса Христа. Прийди зараз. Don't wait. Не чекай. Today is your day. Тому що сьогодні твій день. Jesus is here. І Ісус є тут. He's here to deliver you. Щоб тебе звільнити. No sin can stop you. Тому що ніякий гріх не може тебе відділити. Nothing you've done is too great. Ніщо, що ти зробив, не є занадто велике для Бога. He is here with forgiveness. Тому що Він є тут, щоб простити тебе. He is here with healing. Він є тут, щоб тебе зцілити. He'll deliver you. І Він тебе звільнить. He'll take that alcoholism. Він звільнить тебе від алкоголю. Bring that alcohol to the cross. Принеси це до Христа. And Jesus will set you free. Ісус тебе звільнить. Who else will come? Хто ще бажає прийти? I know there are more. Я знаю, що ще є тут люди. Today is your day. І сьогодні є твій день. Today is your day. Сьогодні є твій день. Not tomorrow. Не завтра. Tomorrow is not promised to anyone. Тому що Бог не обіцяє, що буде завтрашній день для нас. Your heart is pounding.
І зараз, якщо твоє серце б'ється, that's the spirit of God. То це Дух Святий побуджує тебе. Respond to that. І тому дай йому відповідь. Come now. І прийди сюди. One more. Ще один. He's waiting. Він тебе чекає. He's calling. І він тебе кличе. Heed his call. Він тебе кличе. Come now. Прийди сюди. Продовжуємо молитву, продовжуємо, брати і сестри, молимося, хай Дух Святий звершує працю. Може, ви десь там стоїте далеко, піднімайте руку, вас пропустять. Молимося за цих людей, молимося. Піднімаємо руки молитви до неба, всі, брати і сестри, піднімаємо руки і молимося за цих людей. Аллилуйя, скарабадалохайлос, скарадамалабадачанос, лунтерлайса меготахрайса, німетумеклаве рабатулавана стайвеш. Аллилуйя, слава тобі, що ти оставив хорі ангелів, всю славу неба і прийшов на землю. Щоб простити, щоб спасти, слава тобі, Господь, ми величаємо Твоє ім'я, бо Ти є наш великий Бог. Хвала тобі, Отче, в ім'я Ісуса Христа, дай їм сьогодні волю, Господи, бо Ти прийшов випустити змучених на волю. Алілуя! Хай Твоє ім'я буде прославлене через їхнє життя, тому що Ти єдиний достойний слави. Тобі, Тобі єдиному складаємо славу, честь і подяку, Господи. Хвала Тобі, Отче, честь і подяка в ім'я Ісуса Христа. Господи, Ти бачиш, хто ще є не спасенний, врятуй. Не дай їм піти з цього місця, не примирившись з Тобою. Господи, постукайся в ті серця в ім'я Ісуса Христа. Тобі честь і подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Встаньте, будь ласка. Встаньте, хто на коліна. Я попрошу всі брати-служителі, підніміться сюди наверх. Братя, підходьте, підходьте. Підходьте наверх, піднімайтеся. Ну, зараз буде особлива молитва. Молитва за оздоровлення. Ви бачите, тут брати перечитували. Я багато перечитував. Скільки тут, не знаю, скільки тут маси записок. Тут їх, мабуть, більше тисячі. І тут брати ще візьмуть платки, і ми будемо молитися. Ми є свідки, брати, сестри, скільки тут є їм подяки, що Бог повідповідав на молитві, різні хвороби. Сьогодні навіть приїхали сюди з Білорусії. Одна сім'я, в яких дівчинка не ходить. І я попрошу навіть тих батьків, щоб ви прийшли сюди з тою дівчинкою. І всі ми помолимося. Вони навіть сьогодні рано, дивлюся, вмикають постів молитви за цю дитинку. Батько ще не є віруючий, хоч вони ставали на коліна, молились. Я дивлюся, та дівчинка маленька, рік і 8 місяців. І я кажу, йду до Бога. Так по-дитячі вона казала. Брати, сестри, наш Бог живий. Алілуя. Він продовжує свою працю, він не мовчить. І я попрошу всіх братів-служителів, сюди ближче приходьте, будемо всі зараз молитися. Я пригадую, як в одній сім'ї, атеїстична сім'я, невіруючи. Одна донька єдина навчалася в вищому учбовому закладі. І одного разу вона повернулась і каже, в мене страшенний біль. Батько каже, доню, не хвилюйся, грошей вистачить. Батько працював на одному великому заводі провідним інженером. Всі двері відчинені. Коли звернулись до лікарів, і один сказав, у вашої доньки прогресує страшна хвороба. Незадовго вона стане сліпою. І цей момент прийшов, бо каже, тут медицина безсильна.
І ось уявіть, матері теж стало темно, коли вона побачила, донька не закінчила навчання, кинула. І ось у такому стані плакала мама, дивлячись на свою дочку, як та кожний день в'яла. І одного разу, коли навіть батька не було, був відраджені, ця мама сиділа з донькою, стали розмовляти, Бога не знали. І ця мати каже: доню, кажуть, є Бог. Але де ж його шукати, куди йти, їхати? Часто люди витрачають великі гроші, їдуть якісь десь печери, десь шукають Бога, він там не сидить, ні. Він є живий. І вона швиденько кинулася до умикача, який на стіні умикнула світло, схопила папір і здивовано сказала: він нічого не написав. Але в той момент закричала мати: доню, написав, ти ж бачиш, він написав. Він сьогодні пише на очах, він пише на ногах, він пише на серці, він пише. Чуєш, він продовжує працю. Молимося, брати, сестри, молимося за ці записки. Я прошу, браття, проходьте, не покладемо руки, молимося. Всі брати-служителі, хай Дух Святий. Алілуя, скарабадала маракаша, давай наш таймен. Церква, всі молимося, щиро молимося. О, лесо мене гадра мене харбатала мене меча мене гваспарабадала маракаста. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, хай явиться сила Твоя на уздоровлення, на спасіння, алілуя. І, Господи, дай відповідь на всі ці потреби, які сьогодні Твій народ, церква Твоя, молить Тебе, Дух Святий. Ти ніколи не запізнюєшся, і ми Тебе вже дякуємо. Господи, разом з тими братами і сестрами, які отримали відповідь, ми дякуємо Тебе, Ісус. Алілуя! Слава! Слава Тобі, Отець Небесний! Господи, на всі ці записки, на ті платки, які будуть покладені! Господи, на тих хворих людей уздоров в ім'я Ісуса Христа! Хай всякий дух хвороби і немочі вийде з того тіла в ім'я Ісуса! Слава! Слава Тобі, Дух Святий! Алілуя! А зараз будемо молитися, брати, сестри, хто є тут хворий? Нуждається в зціленні. Піднімайте руки, хто є хворий. З дитинкою прийдіть сюди, батьки. Пройдіть, пожалуйста, родителі. Отец, просим тоже сюда пройти. Ось ці батьки, скажіть, що з вашою дитиною? Ножки не держать ребенка, і бедро вивернуте, колінки не держать. Спинномозгова грижа була з рождення. Дві операції вже провели. Вони приїхали, щоб Господь явив свою славу. Алілуя. Ми поплачемо разом з ними, брати, сестри. Я попрошу всіх служителів, ми зараз покладемо на цю дитинку руки. Бог є наш сильний, він не втомився робити чудеса. Браття, прошу, підходьте сюди. Міша. Молимося, церква, молимося за цю дитинку. В ім'я Ісуса Христа. Хай ці ноги підуть. Хай всякий дух хвороби цей момент вийде. Алілуя, алілуя. Хай прославиться Твоє ім'я в цій родині через уздоровлення в ім'я Ісуса. Алілуя. Господи, хай рухається во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Уздоровлення прийде, хай ці ніжки тримаються, виправляться, стануть здоровими в ім'я Ісуса. Слава, слава, Господи, щоб Твоє ім'я було прославлене через цю родину. Слава, слава Тобі, Отець Небесний. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Алілуя. Благодаріть Господа, ваш ребенок буде бігати, тому що жив Господь. Хто є хворий, кладіть руки на хворе місце.
а другу руку вверх підіймайте. На цьому місці є Дух Святий. Ви чули свідчення? Сьогодні Дух Святий говорив. Брати говорили те, що Дух Святий казав. Дух Святий буде звершувати працю. Молимося, брати і сестри, всі щиро молимося. Слава Богу, брати і сестри. Чудний наш Бог. Ви не померзли? Померзли чи ніхто замерз? Підніміть руку. Вже перемерзли. Відступає холод. Звичайно, сестри, брати, іде зима. Так написано, Бог казав. Зима й літо, сівба й жнива, що? Не перестануть. Так Бог приділив. Але слідуюче служіння, звичайно, в нас на другий день Різдва буде, але вже в домі молитви ми всіх прийняти не можемо. Зима. Вибачайте. На другий день Пасхи, запам'ятайте, знову таке служіння, другий день Трійці,
день П'ятидесятниці, знову такі служіння, так що пам'ятаєте, другий день Пасхи, другий день Трійці, а там вже дати назначаються. Я таке оголошення дуже прошу. Відгукніться, хто є з міста Южноукраїнськ Миколаївської області. Підійдіть, будь ласка, до лівої колонки. Сестри, брати, на наступну неділю, 21 жовтня, свято жнив, Липно, запрошують гості. Сестри, брати, пам'ятайте, о 9 годині за київським часом багато людей кругом по світі моляться за хворих людей, за тих, хто в дорогах, щоб Бог беріг, за місіонерів. 9 година кожний день. За київським часом 9. Тоже приєднуйтесь в цих молитвах. Ви побачите, Бог буде продовжувати робити чудеса. Хай Господь благословить.